Чернігівські землі, Чернигівський стіл, і князі, інші тутешні князівства, Каенбрянське, Каенвятицькі, Верховські князівства і їх династії, ослаблення Чернігівщини, її територіальні втрати. Отже, в Київщині і Переяславщині князівсько дружинний устрій по татарським погромі упав з ОВСІМ, і зали по всякі правоподібності розпалися на подинокі міські громади, де тільки часами з'являлися князі в ролі татарських підручників. В Чернігівщині було інакше. Княжі династії заціл їли тут скрізь під татарською грозою і множилися далії, деячи свої, і так уже дрібні волости один. Причину сеї ріжниці й вустрою легко зміркувати. Київщина і Переяславщина не мали своїх місцевих княжих династий, туташні столи займали князі приходні з ріжних династий чужих. Під час походу бату, які були тут князі, почасти наложили головою, почасти розбіглися. Татарський погром, і ще більше ті відносини, які тут уставилися, відстрашили князів, вони перестали сюди тиснутися, та й тільки. Тим часом в Чернігівщині була свійська династія, що пустила в землі своє коріння глибоко. з її великій. Розмноженій династії не було де, і вона міцно держиться далі за свої волости та тримається на своїх столах і під татарською грозою, хоч ця гроза з князями деїсно не жартувала, як показують численні записки про чернігівських князів, побитих татарами. Князівсько-дружинний устрій, що правда, і тут виродився, але з інших причин ен'іш в Київщині та Переаслав через ромноження і крайнє роздроблення волостей. Через нього князі старої Чернігівщини стратили всяке значення і в кінці зближилися до становища великих власників земель, де і Про це цей в загальних рисах можемо сел їдити, бо звістки про чернігівських князів, хоч спорадичні, таки переховалися в синодиках, генеалогіях і в північних елітописних збірниках. 2. Чернигів, мабуть, зістався і далі їй старшим столом. Любецький синодик титулує чернігівських князів Великими князями. Можна вказати також на таку подробицю, що не тільки Михайло Всеволодич, один з великих руських князів, як його звепляно Карпін'ї, сів у Чернигові по татарським поході, але й пізніший Чернигівський князь з 1250 хрр. Андрій Всеволодич вважався одним з визначеніших князів. Доньку за нього видав такий поважний князь, як Василько Волинський. Але пізніше в Чернігівщині, мабуть, уже не практикувалося свичної восхождення, таке як в предетеаторські часи, коли князь, дістаючи чернігівський стіл, відступав свій до теперішньої безпосередньо молодшому по собі свояку. На це вказує історія Романа Брянського, в любицькім синодику він зветься вел. Князем Чернігівським те саме кажуть про нього і генеалогії, і по всякій правдоподібности він де був чернігівським князем, але в елітописних звістках зветься увесь час князем Брянським, очевидно, бувши князем Брянським перед тим, Енім дістав чернигівський стіл, роман і пізніше задержав брянську волость, не передав її молодшим своякам. Ряд чернігівських князів 13-14 видає нам Любецький синодик, але ряд цей, очевидно, не повний. Замало тут як настільки частих чернигівських чернігівських князів, а деякі прогали не можемо таки виразно сконстатувати, так не знаходимо тут згаданого уже Андрія Всеволодича, Василькового зятя. Ряд цих князів представляється так: по Михайлу Всеволодичу згаданий тільки в Любицькім синодику Всеволод Лавренти Ярополчич, стриєчний брат Михайла Всеволодича, внук чернігівського князя СК12 В Ярослава Всеволодича. Променений в синодику Андрій Всеволодович, найскорше – Молодший брат Михайла, а може, і син згаданого щойно Всеволода, згадується в волинській елитописи, коли женився одного 1259-х Р з Васильківною 3. В Любицькім синодику потім Всеволод є ще другий Всеволод Семен не нетитулований вел. Князем, а тільки князем, про котрого Ен нічого більше і не можна сказати чотири. їм наступає роман, старий, син Михайла Всеволодича. Велітописях, звісний в РР 1263, 1285, все з титулом князя Брянського, освідком його в одного 1263 Р. Був брянськ, але не знати, чи був уже тоді він чернигівським князем. Всеодинокий одинокий Чернигівський князь, про котрого щось трохи більше знаємо, завдяки його родинним зв'язкам з волинськими князями. 5. Його син Олег, згаданий велитописив подіяха 1275 Р. Мабуть, був теж вел. Князем Чернигівським, його ототожнюють з ВКН Чернигівським Леонтиєм синодика, що потім постригся в черці з іменем Василя VI, Синодик додає, при тім замітку, що він, приймаючи чернецтво, полишив 12 тем, 120 тисяч людей, очевидно, своїх піданих, чи мало б це означати приблизне число людності в тодішнім Чернигівськім князівстві. По Поен'єм синодик вичисляє з титулом Чернигівського князя ще чотири особи. КН Дмитра В. Well. Каен Михайла Дмитровича, ВКН Михайла Олександровича і ВКН Романа Михайловича, 1401. Про інші з верщини, окрім Чернигова, ми маємо відомості переважно в самім лише Любицьким синодику. Збираючи разом звістки наших джерел, знаємо в Чернігівщині другої половини тринадцяте і початку чотирнадцяте витаки князівства: Новгородське, Трубчевське, Брянське. Глухівське, Путивльське, Рильське, Курське, Липовецьке сім. Уставити династичні відносини тих князівств з ОВС їм неможливо так припадкові й бідні наші відомості. З князівств всіх найбільший розголос в другій пол тринадцяте веді стало князівство Брянське завдяки своєму князю Роману, що був потім також і князем Чернігівським. Галицько-Волинська Еллітопис описує Романа як войовничого рицаря, звісного своїми воєнними здібностями і дбалого князя. НПР, під час весілля його доньки напала на його землю Литва, він зараз серед весільних приготувань виступив проти неї і прогнав, але сам притім дістав рану. Незважаючи на те, він вернувся до брянську, ран на Тлеси за радость і докінчив весілля. Під час походу льва з татарами на Литву одного тисячі р. Перед рішучою битвою татари конче чекали, аби наспів Роман, і без нього не хотіли приступати під Новгородок. Коли з того походу його зять Володимир запрошував його до себе в гостину, Роман не згодився сину мій Володимире, не можу полишити свого війська, ходжу, позили ворожі, хто ж доведе моє військо додому. Нехай уже замість мене поїде з тобою, мій син Олег. На сина свого війська Роман видко не хотів полишити вісім. З усього Витко, що він мав чимале поважання і значення між князями, Елітописець каже його зятеви Володимиру кликати романа, Господине отче. Потім, одначе, брянське князівство підупало, і на початку 14 ви його забрали смоленські князі. Дев'ять. Про князівство в басейн Іоки, в землятичів маємо відомості в московських генеалогіях завдяки тому, що в 15 16 ВВ. ці князївства увійшли в склад московської держави, а їх князі – в склад московського боярства. Тутешні княжі династії виводяться семи генеалогіями від трьох молодших синів Михайла Всеволодича. Хоч в повний недокладність виводів цих генеалогій тяжко спуститися, Подекуди є очевидні неправоподібності, але в своїй основі вивід цей можливий, як ми бачили, вперед татарські часи земля Вятичів була спеціальним доменом чернігівських князів і дуже правдоподібно могла належати Михайлу перед його смертою, а його сини, випросивши собі потвердження в ордії, могли посісти і задержатись у землю в своїх руках і далі. В такім разі чернігівський стіл зістався без цього головного свого ресурса, і це дейсно таки фактично сталося безперечно, ця обставина, мабуть, і вплинула на ослаблення Чернігівського стола і занехання старої практики переходу князів, який я вище зазначив для другої половини 13 В. По генеалогіям, Вятицька земля мала бути так под'єлена між михайловими синами. Каен Еместеїслав Михайлович дістав Карачев і земли між Десною і Окою, пізніші князівства Козельське, Мосальське, Болховське, волости князів Козельських, Мосальських, Больхівських. Окрім того, від нього вели свій початок княжі роди з звенигородських і Єлецьких, але свій волости ледво чи належали коли до Чернігівського князівства. Отже, зв'язь була хиба династична, а не територіальна. Каен Семен Михайлович дістав. Окрім глухова, всій Варщинії, землі на Оці, з городом Новосилем, із них потім вийшли волости Новосильська і Біловська, з князями тих же імен новосильськими, біловськими, одоївськими. Від нього ж виводили свій рід князі Воротинські, хоч ця волость лежить уже в іншім комплікаєсвії земель. Найбільше мали роздробитися землі найменшого з Михайловичів, Юрія, що мав дістати землі середньої оки з городом Торусою, з них сформувалися князівства, Торуське. Мезецьке, або Мещовське, Борятинське, Конинське, Мишецьке, Мишига, Волконське і Оболинське, волости князїв Торуських, Мезецьких, Борятинських, Мишецьких, Волконських і Оболенських десять. Таким чином, в другій половині тринадцяте вечернигівське князівство роздробилося на превелике число дрібних князівств і дробилося потім неустанно далі. Це дроблення зводило силу князів чернігівських волостей, вони тратили всяке значення і не могли опиратися не тільки татарам, але й сусіднім руським князям протягом 13 і чотирнадцяте давнє чернігівське князівство поносить ріжні страти на користь сусідніх земель. Так в брянську під одного р. зустрічаємо ер ми смоленських князів всього року князь брянський Василь Олександрович, смоленської династії, мусів утікати з брянська від свого стрия Святослава Глібовича. Святослав засів брянськ, але на другий рік вернувся Василь з татарами і пішов відбирати свою волость. Митрополит Петро, що був тоді в брянську, радив Святославу або поділитися з Василем, або теїкати від татар, але Святослав покладався на силу і прихильність брянців і відповів митрополиту Брянці, господине, мене не пустять, хочуть за мене голови свої положити. Та коли прийшло до битви з Василем, брянці видали князя Святослава. Бувши коромольниками, кинули стяги, корогви, свої й ут'їкли. Святослав наложив головою, і Василь знову опанував Брянськ, а потім ще з татарами напав на сусіднє князівство Карачевське і убив Карачевського князя Святослава Местеїсловича 11. Коли Карачевське князівство було потім прилучено до Брянська, то це було б новою утратою чернігівських князів на користь смоленських. Були утрати і на інших границях. Рязанський і Московський На Рязанській НПР. Можемо вказати лопасну, звісну нам як Чернігівську волость 12 В. Її забрали рязанські князі, а від них московські звістки про Рязанське князівство взагалі бідні, тому й не можна докладніше сконстатувати чернігівських утрат на свій границі. Між московськими волостями 14 В знаходимо НПР. Такі чернигівські волости, як Перемишль, Тросна. Серпухов 12. Славна колись династія Ольговичів мал'їла і сходила на еніщо. Примітки 1. Про Чернегівщину в татарські часи головна праця ЗОТОВА О чернеговських князях по любецькому синодику і О чернеговському княжестві в татарське врем'я, 1893 з 9 телтописи заняті археографіческої комісії. Хоч його генеалогічні елюкубрації часом досить карколомні, і взагалі щодо наукового методу праці можна багато закинути, див мою рецензію в записках те п'яте, але поданий тут краткий очерка історії Черниговського княжества в татарське врем'я це найліпше, що ми досі маємо. Монографії Голубовського і Багалія, хоч своєю границею ставлять середину 14 В. Для останнього століття дають лише кілька загальних уваг. Джерелами для історії чернігівських княжих родів, окрім синодиків, властиво поки що тільки Любецького, бо інші не видані, і елітописи та елітописних збірників, служачи генеалогії потомків чернігівських князїв, видані в ікс те временника московського історичного товариства. На жаль, для цих князїв досі не зроблено чогось подібного доцитованого мною вище каталога північних князів екземплярського. 2. Ця остатня обставина мусить піднести в наших очах аргументи Масалентау, яким служить брак звісток про князів київських і переславських для виводів про упадок княжої власти, би там держалася княжа власть. Звістки про неї хоч би зрідка траплялися в елітописних збірниках. 3. Іпад. Си 561. 2. Значав давати дещель свою олгу за Андрія князя Всеволодича Чернигову. Зотов на тій підставі, що в Любицькім синодику його нема між ве князями, міркує, що Андрій під час свого веселя не був чернигівським князем, а тільки жив у Чернигові при батьку, але біда в тім, що в Любицькім синодику нема сього Андрія і зовесіїм, бо той Андрій, на котрого міркує Зотов, стоїть занадто далеко. 4. филя Рет, за ним ка, і зотов уважають його сином Володимира Ігоровича, згаданим у Галицькій Елітоп. Під Р. 1206. 5. іпад Си 568, 9, 575, 7, Лаве Р. С. 459, Воскр. І 179 Він хибно названий Пронським. Пізніша історія Свинського монастиря на Десенії, Оповідає, що його заснував роман в 1288 Р. древнє російське вивловика 2,19 с. 284, 5. 6. Записка синодика звучить так, і його князя Олга Романовича вел. князя Чер. Леонтія, оставивша го дванадцять тем людей і приємшаго ангельський образ, воїноцех Василія, с. 26 Філярет, рускє святе. Одна 1865, вересенці121, покликується на якийсь рукописний календар, рукописне святце, де Олег Романович має в чернестві ім'я Леонтея. Це давало б можливість деісно зв'язати ті дві записки синодика докупи, тим більше, що сам філярет дали зве вже Олега в чернестві Василем, отже, міг помилитися в тім, що Леонтий було чернече, а не хресне ім'я. Біда тільки в тім, що про той рукописний календар, Н. Нічого більше не знаємо, ж автор того календаря скомбінував все все якраз з Любецького синодика. Порще описані Чернигов. еп. Чотириси 41. Сім. Для каталогу чернигівських волостей в синодику маємо К.Ен Федора Емастейсловича. Управляють на Ема Стеїслава, Новгородського, Константина Давидовича Новгородського, і каен Дмитра Новгородського, каен Михайла Андрієвича Трубецького, каен Михайла Глухівського, каен Івана Романовича Путивльського, каен Івана Путивльського, каен Андрія Рильського, каен Василя Рильського, каен Георгія Курського, каїн Дмитра Курського, виписують тільки тих, котрих князівство означає сам синодик, а це робить він на Завеес їди. В Велїтописях маємо романа Брянського див вище прим. Один. А в звістнім мепізод про про Ахмата, Олега Каен Рильського і Воргольського та його свояка каен Святослава Липовецького. Вісім. іпат. Си 569, 575, 7. Пізніше генеалогія каже, що роман наложив головою в ордії, временник Ікс 68. Але що елітописи того не кажуть, і синодик такої смерти його не нотує, як робить при інших, то я думаю, що Зотов С197 мав право, не приймаючи сей звістки генеалогії. Дев'ять виємкаове становище, яке займає між тодішніми сіверськими князями роман, завдяки звісткам про нього волинської елітописи, було причиною, що в історіографії дуже перецінювано значення брянського стола в ті часи. Так Антонович, монографії ІСі 113, думав, що брянськ став загал новим центром В'ятицької землі, цей погляд знаходимо потім і у Багалія Си 308, 9 і у Зотова, С 191. Зотов думає, що в другій половині 13 ви брянські князі були заразом чернегівськими Іоуйпсоу. Для сих здогадів, властиво, нема е ніякої основи. Уже та обставина, що Брянськ захопили в перші пол чотирнадцяте весмоленські князі, не дозволяє його вважати політичним центром Чернігівщини. Але то факт, що Брянськ був тоді одним з визначеніших міст, і там, може від часів Романа, перебував з часта чернігівський епископ, так що в першій пол 14 ве він часом навіть титулуються без різниці то Чернігівським, то Брянським, дивте Огностові протоколи у регеля Енелекта Бізантина С. –

Андрія Е. Козельського, 1339, Константина Юрієвича Оболенського, 1368, Федора Торуського, 1380 Воскр. ІС 200, 205, 2С 16, 39. Никон. 2 С178, 190 11, воскр. іс 185, Никон. 2С. 177, 12. Собрання государства енхрамот таіс 31, 2. Устрій і відносини Київщини під татарською зверхністю. Становище заднеіпрянських князєв, епізод з баскаком Ахматом, обов'язки супроти татарської зверхности, князі вордї, деморалізаційний вплив татарської зверхности і переміни внесені нею в за занеіпрянських князівств. Еміграція боярства і духовенства з понгіпрянської України, перенесення митрополичого престола з Києва, упадок культурного життя на Подніпров'ю. Таким чином, понгіпровська Україна по татарським погромі пішла в розклад в Київщині й Переславщині розложилася вона на дрібні міські громади, що переважно жили, мабуть, зовес їм без князів, під безпосередньою зверхністю татар, в Чернігівщині, на масу дрібних князівств. Що на маленьких територіях повторяли в мін'ї я давній і князівсько-дружинний устрій з боярами і їх радою, з маленькими дружинами і те, з такою ріжницею і життя в краях без княжих і краях княжих мусило розвиватися в ріжних напрямах. На територіях без княжих життя верталося до форм передружинних, громадська самоправа вертала собі своє автономне значення, вічі й місцеві еліпші мужі, що колись держали землю, знову брали в свої руки функції, перед тим перейняті від них в части або в цей лости княжими агентами. У внутрішній відносини громад татари, мабуть, не мішалися, хіба на поклик самих громадян. Ми можемо з правдоподібністю прикласти до тодішніх відносин образок русько-татарських відносин на поділю перед литовською окупацією, змалюваний нам найдавнішою русько-литовською елітописою, З громадами правили отамани, очевидно, з місцевих еліпших людей, з котрими пізніше корєтовичі, усуваючи татарську зверхність, входять у признь і нанову організують землю. Татарські ж баскаки приїздили тільки збирати дань від цих атаманів один. В 1250 ХРР бачимо баскака в Бакоті, коли вона підалася татарам два, рол її його ближче не видко. Потім під 1331 Р зустрічаємо татарського баскака в Києві. Може бути, що він резидував тут, як у головнім центрі Поніпров'я, для загального нагляду, можливо, що й був приданий Каен Федору, коли йому дано було в державу Київ. Зрештою, татар Н їди не бачимо Карпін'ї. Переїхавши цей луправобічну Україну, Енді не стрів ані татарських залог, ані татарських агентів, і виразно каже, що перша татарська застава, яку він стрів, була на сім день дороги від Києва Три. Про те, яка була дань, одиноку звістку, яку дають нам джерела, ми вже бачили, що болоховські громади давали татарам дань хел і бом, пшеницею і просом. Але бувала певно, і грошова дань, особливо по більших містах. Що оповідання Карпін'ї про татарську дань не можна брати на віру в цей лости, я казав уже вище. Не знати, чи висилали безкняжі громади своїх вояків у татарські походи, як се мусіли робити і робили князі. Супроти татарської зверхности безкняжі громади, розуміється, були безборонні, але так само фактично безборонними були й дрібні князівства з своїми маленькими князями. Ріжниця була тільки та, що до безкняжих громад татари мусіли у власнім інтересі, аби не забивати охоти до безпосереднього піданства ордії, старатися бути можливо ласкавими, тим часом як до князів фактично бачимо якесь енїбе злобне завзяття, що пригадує нам оповідання Карпін'ї про татарський умисел, всякими способами викорінювати князів. Хоч такого пляну, згори уложеного, ми не можемо припустити. Розуміється, непорозуміння з татарською зверхністю могли бути скрізь, отже, і в громадах, але надуживання сили над безборонними громадами можна припустити хіба в періодах татарської анархії. Зрештою, певну відправу дрібним утискачам могли давати і самі сії самоуправні і обставинами життя призвичайні до всяких тривог і неспокоїв громади. Оскільки безрадні були дрібні князі супроти татарської зверхности її агентів, дуже сильну ілюстрацію дає не раз уже згадуване мною оповідання про курського Баскака Ахмата, воно записано було в північних елітописях як особливо драстична і жалібна з цього погляду історія, але малює тільки силянішими фарбами те, що в менша виразних формах деїялося тоді дуже часто. Баскак Ахмат – Держачи баскачество курського княження і збираючи дани, дуже наприкрився місцевим князям і їх людям. Він заснував свої свободи на порожніх землях князя рильського Олега, сюди почали з усіх боків сходитися люди, передавая с їм з осад сусідних князів і, маючи міцну оборону в своїм осадчим, теж наприкрилися сусідам. Каен Олег удався до телебуги скаржитися нахмата. На його свояк сусін її князь Святослав Липовецький тим часом напав вночі на одну з цих слобід розбоєм, а потім поїхав також до телебуги. Телебуга дозволив князям позабирати своїх людей з Ахматових слобід, а самі слободи розігнати і дав їм на знак сей повновласти своїх людей. Князь із тими татарами напали на свободи, позабирали своїх людей, а самі свободи розграбили і слобожан позабирали в неволю. Але ахмат, що був тоді у ногая, Обемовив князів, закинувши їм, що вони нападали на його свободи як розбійники, і представив їх бунтівниками. Очевидно, прилучилася до того певна емуляція між телебугою і його майордомом Ногаєм 4 Намовлений ахматом ногай, висилаючи своїх сокольників, на лови лебедів у волость Олега, поручив їм закликати Олега до себе. Той, знаючи про розбійничий напад Святослава, не відважився їхати до Ногая, і се вистало за доказ справедливости ахматових обеємовлянь. Ногай вислав військо знищити волости Олега і Святослава, а самих їх зловити. Коли татари підійшли під воргол, Олег кинувся теїкати до телебуги, а Святослав сховався в Воронийській Елїси. Татари винищили їх князівства. Протягом трьох тижнів, грабуючи і забираючи в неволю людей, забрану здобичу і робочих людей, вони позвозили в Ахматові свободи, а старших бояр, числом тринадцять, закованих по двоє венємецькі злиза, і інших невільників, паломників і гостей, забраних притім, відвели до ахмата. Той на пострах казав тих бояр забити, а одежу їх віддати тим паломникам і гостям, аби вони, переходячи оповідали цю історію в науку, що то значить зачіпатися з баскаком. Трупи забитих бояр розвішано по деревах, відрубавши голови й праві руки, ті голови і руки мали бути розвезені для постраху по волостях, але показалося, що й страхати нема кого, Вес і люди розбіглися, і багато їх загинуло від морозу, бо диєлося се зимою. Але Ахмат, пострашивши людей, і сам не відважився лишитися на руси, боячися пімсти князів. Лишивши своїх братів господарити в Слободах, сам він забрався з руси з татарським військом. Ведучи з собою невільників і для постраху забиваючи по одному невільнику на кождім пристановищі. Тоді Святослав задумав пімститися, і зробивши з своєю дружиною засідку, напав на ахматових братів у дорозі, коли вони йшли з одної слободи в другу з людьми. Ахматових братів йому зловити не удалося, тільки людей він побив, але це навело такий пострах, що Ахматові брати, покинувши слободи, ветеїкли до Курська, а люди слобіт розбіглися. Олег, що хотів вести справу легальною дорогою, богом і правдою своєю потягати без арманина, був дуже нагенгіваний на Святослава, що той своїми розбійничими нападами його компромітує, і жадав він нього, щоб ішов або до телебуги, або до нога оправдатися. Розуміється, Святославу, по тих його вчинках, було небезпечно показуватися татарам, і він не згодився. Тоді Олег, аби показати, що не солідаризується з Святославом. Поїхав уже сам в Орду зі скаргою на Святослава і прийшов звідти з татарами із порученням укарати свого свояка і присяжника. Святослава вбито, але все не минуло так за нього помстився його брат, забив Олега і його двох малих синів п'ять. Ця сумна історія, від котрої сучасникам ХЛБ Вуустане і дяшить від страха, дуже докладно характеризує становище дрібних князів під татарською зверхністю. Розуміється, відважні авантурники, як Святослав, зустрічалися рідко, їм не спочуває, видко, і автор сей повісти. Загал князів, як Олег, старалися покорою та олеглістю прихилити до себе ласку зверхників. Але й при найліпші воли трудно бувало вийти з татарами на добре, коли починалася боротьба партій в самій ордії, як тут між телебугою і ногаєм. Тоді особливо небезпечним ставали всякі вороговання князів між собою, на котрі гірко відказує і автор наведеної повісти шість та конфел'ікти їх з татарськими агентами. А для таких конфел'іктів особливо давав широке поле практикований у татар звичай, винаймати збір дани за певну згори заплачену суму. Такий підприємець, розуміється, Старався, з можливо, більшою надвижкою вернути свої гроші, а татарське правительство прижмурювало очі на його надужиття, аби не відібрати у нього і інших подібних охот до таких винаймів надалі. Сії винайми в загалї були одною з найбільше прикрих сторін в татарськім, в загальні орієнтальні, оподаткованню. Повість про Ахмата називає його таким підприємцем. І, тим пояснює прикрости, які від нього діялися людям, сподкупа у татар дани всякі ітееми, данеми велику досаду творяше князем і весам людям векурством княженіє. Неконівська компіляція, притім так пояснює загальну практику: часом самі князі в своїх княженіях збирали дани і відвозили в орду, Часом же татарські ординські купці для зиску відкупали дани в руських княженіях і на натім робили зиски всім. Так воно було, очевидно, і в українських землях. Збирання дани самими князями вимагало від них певних впливів в урядових сферах, певних готових грошових запасів, і не для кожного з них було можливе, особливо з дрібних князів, тому по дрібніших князівствах збирали дани ті татарські куці і підприємці з своїми надужиттями вісім. З родами даней. Оплат і робіт, що вимагалися татарським правительством і його агентами, можуть нас знайомити привилеї, видавані ханами митрополитам, вони, вичисляючи від яких обов'язків свобідне духовенство, тим самим дають зрозуміти, що вимагалося від іншої, неупривілегюваної людности, хоч не все те було законним, тим менше, постійним обов'язком людности. Навожу сійдати з грамоти Мангутимура, 1270, ХРР, і Узбека. Коло ероднатися 1313 9 Тут маємо дань, тамга, мито, поплужне, поземельний податок, відплуга, ям і подводи, обов'язок возити своїми кіньми ханських агентів, корм, обов'язок їх годувати, війна, ловитва, обов'язок висилати своїх людей в ханський воєнний похід або на лови. Оплати могли бути на самого царя, на його двір, на агентів, царева, царицна, князей, рядцев. Надаругів, управителів, послів і всяких пошлинників, поборців. Князі були обов'язані ставитися з військом на заклик хана. Ми бачили вже сіверських князів учасниками в походах татар, 1275 і 1286 р.р. на Литву і Польщу 10. Безперечно, брали вони участь і в інших татарських походах. НПР під 1278 Р. Читаємо, що ВС і князі ходили того року в похід з ханом Монтутемором на Кавказ, на Ясів 11, очевидно, мусіли ходити і східноукраїнські князі, бодай більші і значеніші 12. Князі затверджувалися ханами на своїх столах і для того їздили в Орду. В Ворд їжі ставилися при всяких спорах між собою, шукаючи підпори татар для себе та в скаргах, які на них заносилися. Орда стає тепер першорядним чинником в відносинах князів між собою, але вплив її з ОВС їм не був добродійним. Поява нової сили, яку можна було собі позискати інтригами, перекупеєством, сервілизмом, деморалізувала ще більше князівські відносини, деморалізувала й княжі характери, треба було пильнувати ласки хана, його впливових дорадників, ріжних всесильних емерів, а тоді все собі можна було дозволити. Коло того все оберталося. Як я вже казав, не знати НПР, чи татари жадали від князів, аби вони являлися за потвердженням до хана, посідаючи якийсь стіл, чи це було тільки способом забезпечитися від претензій інших кандидатів, що могли собі випросити від хана сей стіл без всяких прав, інтригами і підкупеєством, а потім татарською силою се надання виконати. Цей мотив, у всякім разі, мусів впливати дуже сильно. Оскільки трудне і небезпечне було становище князів під татарською зверхністю, та як мало числилося з ними татарське правительство, показують часті звістки про убийство того чи іншого князя татарами. В любецькім синодику НПР, не рахуючи Михайла Всеволодича, ми маємо ще кілька таких ляконічних записок з КН Дмитрія Черних. Уб'єнна Гоот татар за православну ювру, князя Олександра Новосильського убитого Гоот Татар. Каен Сергія Олександровича обієна от татар, князя Йоанна Путиємського страстотерпця і чудотворця, убитаго от татар за християни 13. Розуміється, це тільки декотрі з далеко більшого числа, що потерпіли в деїсності. НПР не знаходимо тут каенна Андрія Чернигівського, про котрого оповідає Карпін'ї, що його обвинувачено, втім, Еніби він татарських коней продає в чужі землі, і убито, хоч вини не доведено 14. Пояснення синодика, що того чи сього князя убито за православну віру, за християни, розуміється, ен чого не поясняють причинами і тут мусіли бути доноси татарських агентів або й самих князів. Тяжкі обставини, в котрих жили чернигівські князі, правдоподібно були також причиною, що між ними всі часи сильно розвивається звичай стрихтися в черці, В синодику маємо кілька таких записок. Моральне здичіння проявляється в фактах. Нечуваних уже віддавна, таких звістках, що той чи інший князь убив свого свояка або суперника, бачили ми се вповісти про Ахмата, а зустрічаємо такі факти і поза тим в елітописях НПР. Під одного 1339 Р. Читаємо записку, що князя козельського Андрія Ема Стеїсловича забив його братанич Василь 15. Деморалізаційний вплив Орди давав себе відчувати не тільки в межих князівських відносинах. Він мусів давати себе знати і в відносинах князя до своєї землі. Забезпечивши собі ласку Орди, князь не потребував тепер дбати Ан'ї про що, отже, не мав чого оглядатися і на відносини до себе землі, на її бажання, симпатії і антипатії. Поліетичне значення громади через це сходило на Енищо, і тільки якісь спеціальні обставини давали їй можливість проявляти якусь активність. Так було НПР. В Брянську. Де завзята боротьба князів за стіл давала можливість громаді грати активну роль в політичнім життю. Ми бачили, що під час боротьби князя Василя Стриєм Святославом брянська громада підтримала Святослава, потім маємо самі уривкові звістки про брянськ, але серед них під 1380 р. читаємо, що брянці того року підняли повстання проти князя Гліба Святославича. Він ветейка від них до церкви, але люди витягнули його звідти. Неважаючи на умовляння МТРТ Огноста, що тоді був у брянську, і убили. Потім під Р 1356 читаємо, що по смерти КН Василя настав у брянську м'ятеж от лихих людей і замятня велія 16. Але громада мусіла йти на другий плян не тільки під впливом татарської сили в Політицеї, а й на їдком дроблення князівств. В міру того, як князівсько дружинна організація, вироблена на більших масштабах, переводилася на все менших і менших територіях здрібнілих князівств, в них, попри цю князівську дружинну машину, все менше зіставалося місця для громади і її самоуправи. На території маленького князівства, великості теперішнього повіту, або й меншої, появлялися бояри старші й менші дружина, двірські урядники, без котрих не міг існувати княжий двір, і для них треба було творити посади, функції, з котрих би вони могли кормитися. Вповісти про Ахмата ми бачили, що в землях Олега Рильського і Святослава Липовецького землях, що разом становили тільки частину посеме, татари зловили самих іностарших бояр тринадцять, хоч то, очевидно, були ще не ВСІ, а ВСІ вони мусіли чим справити. З другого боку, разом з тим здрібненням князівству, права їх все більше затрачувала свій пубеологічний характер, набирала більше приватноправності, і горожанин держави все більше зближався до роли й піданого великого пана. Удержування з невеликої території всього досить скомпеле й кованого апарату князівства, князя з його двором, дружиною, княжих бояр і слух, все це мусило вкладати на плечі нечисленної людности дуже значні тягарі, що прилучалися до нелегкої татарської данини. Без княжі громади не знали бодай сього подвійного оподаткування. Взагалі, збираючи все разом докупи. Приходиться признати, що людям дрібних сіверянських князівств жилося чи не гірше під подвійним тягарем княжої і татарської власти, аніж е, безкняжим громадам під безпосередньою татарською зверхністю, тим більше, що княжа власть з ОВС їм не забезпечила їм спокою від татарських і свійських пополохів. Лихому сіли себе чути в безкняжих громадах ті верстви, що досі якраз на княжу власть опиралися, урядничо капіталістична і властительська боярська верства та духовенство. Вище я згадав, що ми можемо припустити в певних розмірах еміграцію боярства в княжі краї з Київщини, від Вомонтого можна бачити в генеалогіях деяких північних боярських призел їй. Але так само емігрували боярські роди із дрібних чернигівських князівств, шукаючи селянніших князівств, де вони могли зробити елгіпшу кар'єру. Повної еміграції боярства, певно, не було і в Київщині. На це вказує численна верства дрібного боярства в Київськім Полісю, котрого початки виходять за границі литовських часів і котре в собі мусило містити чимало передтатарських боярських родів, що перетворилися в просту властительську верству за татарських часів 17. Проста селянська людність мусіла визначатися більшою витривалістю. Серед неї дрібна еміграція могла розвиватися під час острих катастроф, але головна маса людності держалася. Доказ тому знайдемо в стільки раз цитовані повісти про Ахмата, на що вже страшно спустошене було Рильське князівство через ті пригоди. Повість каже, що татари простих людей забрали в свободи, а значенніших повели до Ахмата, так що не було куди післати для постраху тих голів і рук боярських, енкауди послати за невся волость і зимана. А таки бачимо, що за кілька місяців вертається Олег і над чимсь княжить далі, і в синодику знаходимо пізніших рильських князів. волость зараз по погромі залюднилася знову, і то, певно, своїми давнішими людьми, що скоро й нагроза проминула, поверталися назад, НПР. З воронийських ЕЛІСів, де татари не могли знайти НЄККН Святослава Липовецького з його дружиною, хоч як шукали, і з інших захистків. Чужі люди з далеких. Спокійніших країв, певно, би у таку халепу не пол'їзли. Найбільш визначним проявом відливу духовенства і взагалі церковного життя з провя, особливо з безкняжої Київщини, було перенесення митрополичого престола з Києва. Уже від самого татарського погрому митрополити чули себе непривітно в безкняжім Києві і переїздили з столиці до столиці, річ перед тим не бувала. Так М. Кирил, приїхавши по посвященню в Київ. 1250, тисяча зведжує потім Чернігів, Рязань, Володимир на Клязмі, потім бачимо його в Новгороді, 1251, знов у Володимирі, 1252, При кінці життя живе він якийсь час у Києві, потім знов у Володимирі, і нарешті вмирає в Переяславі Суздальським. 1281. Хоч резиденцією уважався далий Київ. Але митрополита найбільше тягне в новий політичний центр Володимир на Клязмі. Тут митрополит резидував найчастіше і довший час тому навіть не поставляв для сеї епархії епископа аж до Те Теж саме бачимо і за його наступника, Максима. По кількох переїздах він переноситься вже на постійний пробуток до Володимира. Поводом був якийсь пополог у Києві під час. Коли там пробував митрополит, під родна 1300 триста читаємо в суздальські елитописи, того жалта митрополит Максим, не терп'я татарського насилля, остав'я митрополію і збжаю Києва, і весь Київ робжався, а митрополит іде Кобрянську, і отолиде в суждальську землю і совеесем своїм життям. 19. Вся елїтописна записка, очевидно, служить запис Джаста Кейтиш в перенесенню митрополичої резиденції, тому і цю звістку про незносне татарське насильство і спустіння цейлого Києва ми мусимо прийняти з певною обережністю 20. Те саме треба сказати і про патріарші акти, що потім легалізували перенесення митрополичого осідку до Володимира, в деячності до Москви, куди переходять митрополити, відколи вона починає брати перевагу над Володимиром. Всі акти, списані на підставі відомостей тодішнього митрополита Алексія, москвича з роду і симпатій, так мотивують це перенесення, з огляду, що Київ дуже потерпів від замішань та непорядків теперішніх часів і тяжкого натиску сусійних аляманів, так що прийшов до нужденного упадку, тому зверхені пастирі руси, не маючи такої епархії, яка би їм належала, а далеко незначенішу, еніж давніше. Аж їм не ставало засобів удержання, перенеслися звідси до підвласної їм Володимирської епископії, що могла дати їм постійні й певні джерела доходів 21. Тут, як бачимо, виступає і властивий мотив, що доходи митрополита зменшилися. А причиною сьому був передовес їм політичний упадок Києва. Відношу це все тому, що сі звістки з митрополитальних джерел про повний упадок Києва уживалися оборонцями теорії про повне спустіння подніпровя на доказ своєї теорії 22. Таким доказом вони бути не можуть, бо митрополитам бракувало невірних, а державної власти, на котру вони опиралися, від котрої живилися, тому переходили вони туди, деся державна власть була в данім час і найсиляніша. Разом взявши упадок князівсько дружинного устрою. Еміграція вищої ієрархії і взагалі упадок церковного життя, в кінці часткова еміграція боярсько-патриціанської варстви, все це мусило зле відбитися на культурнім життю Київщини. Ослабли або і зникли суспільні елементи, що своїм розкішним життям та ритуальними вимогами підтримували артистичний промисел, що плекали й опікувалися штукою і письменством, на котрі ще не було попиту в народних масах. Все мусило повести за собою пониження культурних і взагалі духових інтересів в Київщині. Те ж саме, хоч і в меншій мірі, мусило статися і в Чернігівщині населєдком заубожіння краю через татарські спустошення і тяжку дань, та населідком ослаблення сили і засобів князівських і боярських через політичне роздроблення. Історичне огнище українського культурного життя. Середні по неї прові упадає, і українська культурна традиція живе дал її і розвивається ще якийсь час тільки на заходи, в Галицько-волинській державі, поки й тут не спадає на неї нагла катастрофа з кінцем самостійного державного життя сей частини України Руси. Примітки 1. Найд Руськолит ЕЛІТОПИС Вите Ученг записок по 2 ОТД С. 44. 2. Іпат.

6. Так вона веде бог с геубесурманина злого за неправду нашу, нюбо і князи Ради за неживяху в которах межі собою, лавер. 458 7. Воскр. Іси 176. Никон, 2. С. 162. 8. Про практику монгольсько-татарської держави, крім загальних курсів. Вичислених в Т. 2 2.584 спеціаліенійші монографії березен очерк внутрішнього устройства улуса Джучєва, Трудвост ОТД Архобщ Т. 8 Саблуков очерк внутрішнього состояння Кипчакського царства ізевстія общества археолфіст. Ітногер Приказан Унив. Т. 13 ВИП. 3. бляєв о монгольських чиновниках на руси, архив юрид. юрит С. В.днітеае. Дев'ять. Собрання государства Грамот і договоров 2 С. 5 і 9. 10. Іпат. Си 575, 588, Пор вище С. 170, 11. воскр. ІСИ 175. 12 Незове С їм ясно. Звідки бралися руські вояки, яких зустрічаємо в службі монгольської держави? В хинських джерелах з 13.30 ХРР згадуються такі руські і аланські, віддеїли, що належали до ханської гвардії, мали свої осели коло Пекіна і доповнялися новими контингентами, присиленими туди від часу до часу. Дивбречний дераноутис Овза Медеїв Джеографи антхістри оф Централ антвейс Сид 181. Витяг з заміткою в тій же справі архпаля в живій старині, 1895, Русь і Асвекита. З текстів виходило б, що це були воєнні бранці, присилані татарами. Чи поза тим підвласні князі не мусіли давати такі контингенти в татарську службу, і частина їх попадала аж в Монголію, звідти не знати про рід такого побору в людях бачили ми звістку у Карпін'ї Вищеси, 164. 13. Триних у елітописях записана смерть тільки одного, Олександра Каєн е. Новосильського, але теж без пояснення причини, Воскр. Іси 200, Р. 1326, 14, 1. Сильси -си 623, 15, Воскр Іси 205, пор 206, 16, Воскр Іси 206, НИКОН 2С 212, 228. Повстання на КН Гліба, може, сина, звісного вже Святослава Глібовича, могло стояти в зв'язку з претензіями на стіл КН Дмитра, що згадується в брянську перед тим 1334 Р. Никон. 2С-206, і знову потім, під 1341 Р. Никон. 2С-209.

Айсил 172, 174, 175, Никон. Два 137, 157, 158, Хуст 342. Девятнадцять Лаве Р. С. 461, Пор 500, Воскр. С182, Никон. Два 172. В даті переходу М. Максима з Києва в Володимир є ріжниця. В одних Елєтописях маємо рік 1300, як в суздальській, в інших 1299. Все треба пояснити так, що митрополит з Києва поїхав ще 1299 Р, але, задержавшися по дорозі в брянську, як каже суздальська Елітоп, приїхав у Володимир уже на початку 1300 Р. мартівського числення. Воскресенська Елєтоп. Каже, що прийшов він у Володимир 18 світня. Пополох в Києві супроти того міг статися при кінці 1299, нашого січневого або на початку 1300 року. 20. що в митрополичих кругах уважали потрібним чимсь оправдати переїзд М. Максима, показує напис одної ікони в Володимирській катедрі на образі Богородиця подає омофор М. Максиму, а напис пояснює, що ця ікона написана 1299 Р. І представляє візію Максима. Яку він мав, приїхавши в Володимир. Богородиця явилася йому і казала зістатися в Володимирі доброхотов пам'ятники древності во владимир Владимірклязомськом Сі 74 Волубинській 2 Сі 96 21. Екте Патріачача Іди. Миклосич Мелер Ай, 351АЙ. Русская історическая бібліотека 6 до Ц 63. 22 Соболевський кавопросу С. 287. 3. політичний і суспільний устрій українсько-руських земель в 11-13 В. Вступні замітки. Державна система, Володимирова династія і її становище, рівноправність князїв, патріархальні відносини, княже старшинство, родова теорія і її корективи, ріжні чинники в княжих відносинах, чинник родовий, братство князїв, деїдичність, княжі умови, впливи землі, ріжні типи межкнязівських відносин. Старшинство, права старійшини і функції, титул, відносини старших і молодших князів в поодиноких землях, княжі з'їзди. Загальний характер поліетичної системи. Переглянувши історію поліетичного життя українсько-руських земель та характерніші, більш індивідуальні прикмети внутрішніх відносин кожної зокрема, окремо, оглянемо тепер політичний і суспільний устрій та культурне життя цих земель за часів державної самостійності в їх загальніших прикметах. Цей огляд наш буде безпосередньо їм продовженням, а де вчим, доповненням огляду культури і побуту українсько-руських земель з часів утворення руської держави, поданого перед шо один. В оглядах внутрішніх відносин поодиноких українсько руських земель я, як сказав, підносив спеціальні індивідуальні прикмети відносин і життя кожної землі. В дальшому огляд її противно збиратиму найбільш загальне, спільне, що може служити для характеризування українсько-руських земель в Такого спільного загального було в них, безперечно, дуже багато, хоч подекуди ми можемо тільки з більшою або з меншою правдоподібністю догадуватися про цю загальність з пізніших подібностей, що виходили з цих часів. Преці суспільне і культурне життя з цих часів розвивалося в них на тій самій більш-менш етнографічній і культурній основі під тими самими, здебільшого, культурними впливами поліетичний і суспільний устрій укладався під впливами одної династії, одного поліетичного центра, одної дружинної верстви, одного права. Тому про ВС їх часом і дуже значних місцевих спеціальностях з повним правом можемо говорити про устрій і культуру українсько руських земель всього часу. Притім, розуміється, будуть нотуватися і характеристичні спеціальні явища поодиноких земель, що можуть служити для доповнення суспільно-політичного і культурного образу українсько-руських земель. З більшою обережністю і застереженнями, але все ж можемо, і повинні ми в недостачі зі вказівок і аналоги інших славянських, неукраїнських земель, що входили в склад давньої руської держави, бо й тут розпросторювався той самий державний устрій. Теж право, та ж культура, хоч і на відмінній етнографічній або культурній основі, отже, з деякими більшими модіфікаціями. На чужім ґрунт'ї, на фінській півночі, новій слов'янські займанщин'ї, такі модіфікації мусили бути особливо значними, тому аналоги сих цих земель можемо уживати лише з дуже великими застереженнями. В своїм час її бачили ми два, як ріжнородна була у права земель в часах сформування руської держави. В у землях сиділи члени київської династії, в других київські бояри в ролиї намісників, втретіх теж бояри, але в роли більш-менша самостійних володарів. В четвертих, князі місцевого роду, в патих. могли зіставатися непорушними дрібні громади з своїми старішими та елліпшими людьми. Ця ріжнородна маса була приведена до певної однородності заходами Володимира, докінченими його потомками. По ВС їх важніших центрах Руської держави розаяслілися члени київської династії, витиснувши всяких інших володарів. Руська держава перетворюється в систему хоч не рівнорядних, але рівноправних князівств, занятих членами одного роду. З тим утворюється переконання, що тільки члени сього роду. Династії СВ Володимира мають княжити в землях Руської держави в своїй учні, що це їх виємкаве право, монопол я, і друге переконання, що кожний князь цієї династії має право на якусь частину, на якусь волость всій очнії. Де існо, протягом двох століть, аж до повного упадку руського державного життя на поніпров'ю, вважаючи на сильне розмноження князівської династії, ми майже не стрічаємо безземельних князів, хіба виємка МКОВО. З другого боку, князі Руської династії взагалі не шукають волостей поза границями Володимирової держави. Розширення гранит дорогою кольоції або окупації чужих ґрунтів, в напрямах, вказаних попередньою еволюцією, особливо в фінських землях, тут не йде в рахунок, а поза тим навіть і виїмків майже не можна вказати три. Разом з тим утворилася неперехідна безодня між князівською верствою, покликаною до князювання в землях Руської держави і всякою іншою піданською НПР. Між князями і боярством, хоч би й найвищим. З другого боку виникала ідея рівності князів і їх неслужебности. Характеристично висловили сей погляд київські в своїм звіснім конфелік із Андрієм. Ми досі уважали тебе мов би, батьком з любови, коли ж ти з такими річами, розпорядженнями, прислав єси до нас, наче не до князя, а до підручного і простого чоловіка, то роби собі, що хочеш, а ми складаємося на Божу волю чотири. Таким чином, князі відріжняють послушність з власної волі, з моральних мотивів, від служебної залежності. Князь не може бути Ен і чиїм слугою, бо, дай в теорії категорія служебних князів витворюється вже в часах упадку руського державного життя, в другій пол 13 В. Хоч на практиці і менші, дрібні князі і перед тим стоять часом в дуже теїсні залежності від старших. З другого боку, боярин, хоч би і найславніший все зістається лише підручним, слугою князя. Коли декотрі з галицьких бояр хотіли за часів галицьких замішань переломитись у границю і засісти на княжім столі, це викликало великий скандал і обурення серед князів. Боярина Володислава, що був во княжився і сів на столи в Галичу, дуже скоро скинено і ув'язнено, бо не гаразд боярину княжити в Галичу п'ять, а й деятям своїм і роду своєму він пошкодив, по словам Елітописи, своїм князюванням, бо весій князі через те не хотіли його деятельно шість. Рівноправні в теорії, князі одначе не були рівнорядними. Значне степенування між них вносило з одного боку родинне старшинство, з другого, старшинство і взагалі неоднакове значення і вартість їх століволостей. Ідея родового старшинства і взагалі родових відносин дуже широко і радо уживалася князями для характеризування сього степенування взагалі своїх відносин, тим акцентувався чисто моральний, в теорії бодай характер залежності князів менших від старших і їх рівноправність при тім степенуванню. Князі мали представляти членів родини, де можуть бути старші і менші, силян їй ще й слабшість, але нема місця для панів і слуг, володарів і підручних. Тому кожного старшого князя залюбки звуть вони батьком, а себе все брати Патріархальні відносини батька і сина мали покривати і осоложувати відносини незалежності, що укладалися самим життям, або й вимагалися свідомо старшими князями в інтересах державного ладу. Ми бачили, як Ярослав каже своєму старшому сину ізяславу бути в оце МСТО, для молодших братів і свояків, ізяслав Еместеїслович, поясняючи свою покірність Всеволоду Ольговичу. Каже, що він мав його за батька, як у старшого зятя сім Ярослав Галицький, обіцюючи послушність ізяславу Еме називає його своїм батьком, Рязанські її ім'я Хотьотиємсоб, Простислава Еме і те її Вісім. Але свії патріархальні родові відносини були властиво вже в 11-13 в ефікцією, і в деячності, та родова термінологія покривала собою степеновані політичної сили, відносини більших і менших столів. Або поліетичних впливів і могутності. Родове старшинство в княжих рахунках давало права на більші столи, але хто цих своїх прав не потрапив відповідно під партиї зреалізувати, для того вони зіставалися марним звуком, бо, хоч би по родовим рахункам такий князь був старів племени, е нічого з того старшинства не виходило, і сей старішина мусів собі мовчки сидіти між молодшими князями. НПР Судислав по смерти Ярослава був старшим володимири племени, але це не перешкодило його братаничам тримати його у в'язницеї, поки не постригся в чернці. Старші Ельїн її поміж Ярославичами, Володимиричі і Єзяславичі в другім третім поколінню зійшли на третій плян, бо не вміли задержатися на відповіднім рівень сили і значення і репрезентант старшої Ельні її Володимиричів Галицький Ярослав. Якщо щойно бачилисьмо, називав своїм батьком та обіцяв їздити з усіма своїми полками коло стремени Ізяслава Еме репрезентанта молодшої Ельїн її всеволодовичів. Сам Ізяслав так казав про свого стрия Юрія його сину, «Споміж усіх нас найстарший твій батько, але з нами не вміє жити дев'ять, і, як ми бачили в своїм місцеї, він таки перебив усього стрия київський стіл. Його син Еместейслав зайняв київський стіл і перед своїм рідним стрієм Володимиром, і перед нерідним Юрийовиче Андрієм, а в волі його були й Ольговичі десять, хоч вони були старшою елінгією. Зате, коли той Андрій Юрийович вибувся на першу поліетичну силу, Ростиславичі, Еместеїславові брати вперших, уже його нарекли Собоцем одинадцять, а його молодшого брата Всеволода, одного з молодших стриїв, уважали старшиною. Положили на неєм старшинство во Володимир племени 12, бо він був селяннійший. Одним словом, родове старшинство, як кожне моральне право, саме собою, не підперте більш реальними прерокативами, було марницею, а властиве старшинство, становище отця і старішого давала позиція на старішім столі. Тим пояснюється, що НПР сказаніє про Калкську битву. Перечисляючи старишин в руської земли, називає насамперед Емастейслава Київського, далі Ема Стейслава Чернигівського і Емастейслава Галицького, хоч чернегівський Еместейслав був стриєм тим двом іншим, отже, з родового погляду рівною їм з ОВС їм не був. Уже наведені тут факти показують, що на патріархальну термінологію наших елітописей не можна спускатися без застережень. Тому ТЗВ Родова теорія князівських відносин, хоч має в собі багато справедливого, вимагає чимало поправок і доповнень. Ця теорія представляє, що родове старшинство лежало в основі княжих відносин, за старшим братом на стіл ішов другий, далі третій, а по найменшим брат їй наступав найстарший братанич, найстарший син старшого брата. По смерти кожного київського князя переміняв місце не тільки його безпосередній її спадкоємець, але й цейла родина пересувалася, кожний переходив на одну ступінь вище, з низшого стола на безпосередньо, наближаючися до найстаршого київського стола. Супроти збочень від цього порядка в деїсних княжих відносинах, поправкою до сеї теорії, мала служити теорія ізгойства, деїти князя, що вмерав передчасно, тратили права на ті вищі ступені князівської ієрархії, яких не займав їх батько, отже, взагалі упускали місце в тім княжім колесії, і це мало бути причиною, чому деякі княжі Елїн її тратили своє старшинство, занепадали тринадцять. Таке колесо, чиль свичної як описано вище. Могло б існувати в деячності тільки там, де б була вповній вироблена і переведена на практиці ідея родового старшинства, і де б всі родові права реалізувалися свобідно. На руси воно мало місце тільки в ЄМКОВО, лише в Чернігівській землі, де члени родини енергічно боронили своїх родових прав із певними виємками і замішаннями, але все ж таки оберталися колесо. Бачили ми до певної міри сей порядок 14». Під впливом тутешніх порядків і утворилася згадана теорія, та й свій термін ствичного восхождення» взяла вона звідси. Але це, кажу, було ви Ємка явище, а по інших землях відносини родового старшинства, хоч, безперечно, мали своє значення і бралися в рахунок, невтрализувалися іншими впливами і фактами, і ениколи не кермували так абсолютно переходом і спадщиною столів, як представляється всій теорії. А вже наскрізь хибна була проба, Зробити з ізгойства якийсь правний інститут, коли воно було тільки надужиттям своїх сил і переваги зі сторони силяніших князів. Слабі сторони родової теорії, властиво, її задалеко посунена абсолютність, були занадто ясні і викликали ряд нових теорій 15. Як то часто буває, ці теорії задалеко йшли в своїй полі міці супроти родової, викидаючи з ОВС їм принцип родового старшинства з княжих відносин, але мали ту позитивну сторону, що поставили ряд поправок, одна по другій вказавши на ті чинники, що невтрализували принцип родового старшинства в відносинах князів. Такими чинниками треба признати особливу чинність у спадщині, впливи зимої громади, умови князів між собою і з громадою. Що ідея родового старшинства займала перше місце між тими чинниками, які нормували відносини князів між собою, не підлягає сумніву. Як найбільш примітивна і проста ідея, вона сама собою найлегше могла лягти в основу княжих відносин, що не мали ніяких інших вироблених норм, а навіть і прецедентів. Бо поділ руської держави між членами рода і унормування відносин між князями свояками, що уложилися в потомстві Володимира С. М'який знак В, були справами з ОВС їм новими. Але окрім того, ідея родових, патріархальних відносин між князями свідомо акцентувалася і самими князями і руською суспільністю, коли зарисувалася перспектива розкладу руської держави в 11 В. І чим іншим князі і анні суспільність не могли знайти якогось способу, якоїсь ідеї. Що могла би задержати в цей лостичі бодай в якійсь одностисю державну систему? Ми бачили, як у Ярославовім тестаменті висувається мотив, що князі рідні брати, тому між ними повинні бути братські відносини любови і послушане. В повістях про Бориса і гліба виставляється перед князями ідеал братської любові і покірності молодших братів старшому. Ідея братської згоди і лагідності акцентується з особливим натиском у звіснім слові на перенесенні мощі й Бориса і гліба. Мотив братства князів підноситься скрізь, дейно заходить справа про спільні інтереси або заносилося на розділ між князями НПР. Всказаний Василя про Волинську війну, в оповіданнях про походи на половців на початку 12 в. і в другій половині того же століття. Цею ідеєю братства князів, одностирода. Приодягнено ідею неподільності земель руської держави, як спільного майна княжого роду, котрого сей рід мусить у власних інтересах пильнувати. Це чужі забрали вашу отчину, варто би вам її постаратися вернути, казав митрополит київським князям, коли у гри зайняли були галичину за Володимира Ярославича XVI. Нею же мотивовано, чи теж приодягано спільні акції князів. Так братський характер надається вмішанню князєву справу осел їплення Василька і суду над Давидом 1100 р. дарма що сама справа з ОВС їм не мала братського характеру. Так же мотивує мономах у 1096 Р потребу полагодження справи ізгоїв з добрахочу братія і руської земли. Характер братської акції, як сказано, надається мономаховим походам на половців і пізнішим Ростислава і Еместейслава. Подібно як Мономах потребу полагодження відносин між князями мотивував своєю любовою до братії, так пізніший Єлєтописець, боронячи лояльності Ема Стейслава і Зяславича в князівських відносинах, каже, що він істинною любов'ю обуємся е з братією Хожаше 17. Таким чином, до братства, родової спільности, як до чогось реалізнішого, апельовано там, де властиво йшла мова про спільність інтересів. Добро руської землі, з другого боку, там, де вимагалося властиво етіки, справедливості в відносинах. Ідея руської землі, притім, виступає теж дуже часто вісімнадцять. Вона, безперечно, жила і з свого боку невтрализувала розклад княжого роду на роди, але. Видко, на імперативну силу сеї ідеї не дуже покладалися в суспільності, і в поміч її для покріплення відкликувалися все до княжого братства, до спільності роду 19. Підсичуваний з політично пубелїцистичних мотивів, а й сам по собі живучий, родовий принцип, як я сказав, безперечно, займав перше місце між чинниками, що нормували відносини князів між собою. Але він невтрализувався і ослаблявся. Стрічаючися з рядом інших принципів, інших чинників, про які я згадав уже. Насамперед, сама ідея родового старшинства далеко не була вироблена. Права молодших стриїв усе стрічалися з претензіями старших братаничів і не за їди виходили з цих конфел'єктів побідно. Я мав уже нагоду згадати, що пізніша московська боярська практика виробила собі принцип, що права старшого братанича рівні з правами молодших братів його батька, початки сього погляду мусять сягати давніших часів. Правдоподібно, принцип деїдичності в простій елїн її зміцнявся з часом. В 11 дванадцяте ви старші братаничі. Хоч не раз щасливо побивають претензії своїх стриїв, ще не відмовляють їм старшинства, ми бачили вище, що Ізяслав Еместеїслович признавав Юрія старшим, хоч і перебив у нього Київ. Старшинство Стрия В'ячеслава він признав ще більш реально, віддавши йому номінально київський стіл. Але молодші стриї й тоді вже мусіли сильно підковуватися, щоб зреалізувати свої права на старшинство, інакше Ен ніхто на нього не зважав, як не зважали НПР. На старшинство Володимира Еместейсловича. Це все показує, що вже тоді супроти зросту принципа деїдичности в простій елїнії, принцип родового старшинства, щоб так сказати, в горизонтальнім напрямі вже значно ослаб. Безперечно, під впливом того ж нового принципу деїдичности робили князі між собою умови, ограничуючи родові права. Вже любицькі постанови, оскільки можемо про них судити, виключили перехід князів з волости на волость, закріпивши в простій ел'їн її за кожною родиною її волость, і відтепер ствичної восхождення могло практикуватися тільки всередині кожної волости, зокрема, тільки Київська революція 1113 Р. зробила всім вилом, обернувши Київщину, а дальшим нас і Переяславщину в Боунем Нелаєс, приступне для ВСІХ ел'їн їй. Але й всередині поодиноких земель родове колесо, чи пак тельстичної восхождення, ограничувалося княжими умовами. Так Еместейслав, як каже Елєтопис, з ініціативи самого Мономаха уложив своїм меншим братом Ярополком таку умову, що він по собі передасть Київ Еместе синам, а не своїм молодшим братам двадцять, таким чином, Київ мав перейти властиво в спадщину в простій Елїнії. Так Еместе внук, Еместеїслав. Заобов'язав свого меншого брата Ярослава, що він не буде мати по його смерті претензій до його володимирського стола й полишить його Еместеїславовому сину Романови і теї. За мої громади також часом стають посторонні сього новішого принципа. Так київська громада обстає за Ізяславом Еместеїсловичем, потім за його сином Еместеїславом і внуком Романом, поминаючи їх стриєв. Так галичани звертаються до Івана Ростиславича супроти Володимирка і теї. Але й князі в своїх умовах, а ще частіше, землі в своїх виборах часом розминалися з ОВС їм з усякою спадчинністю, чи чародовуючи в простій ел'їн її. Так, як ми бачили, кияни, скинувши Ізяслава Ярославича, настановили всеслава, а по смерти Святополка закликали Мономаха і свій молодший ел'їн її хотіли забезпечити деїдичне володіння в своїй землі. Щодо княжих умов, то вистане згадати, як перекидалися князі волостями за часів Ярополка або Всеволода Ольговича, зовесім довільно укладаючи собі ріжні комбінації трохи не щороку, або пригадати компроміси Рюрика Ростиславича з Ольговичами. Княжі умови таки найчастіше мали характер компромісів для полагодження конфел'єктів. Укладаючи їх, Князі пильнували головне не стратити своїх прав на старшинство, найліпші волости в будучності, а поза тим брали волость з чисто матеріального становища. Роман Еместеїслович, згоджуючися відступити свою волость, котрої забах собі всеволод Суздальський, казав Рюрику, А мені натомість даси іншу волость, або заплатиш за нею грошима, скільки буде варта двадцять один. Подібно було з Ізяславом Стеїсловичем, винагорожуючи його за Переяславську волость. Переданою гострию В'ячеславу, Ярополк дав ізяславу контрибуцію з волости Мономаховичів, дане Печерцяска і от Смолинська дар 22 як доплату до легшої волости, яку він діставав тепер. Громади, вибираючи князів і умовляючися з ними, з ОВС їм не зважали на княжі рахунки старшинства та їх умови, маючи на меті здобути собі певну симпатичну особу або надати виключне володіння в своїй землі певні елінії. Князі, певно, скоса дивилися на семішання громади, що псувало їх рахунки. Коли громада скидала готового вже князя, такий князь не раз, при спроможності, трактував громаду як бунтівників ріжними репресіями. Але таки се право громади закликати до себе князя до певної міри признавалося серед князів. НПР, виправдуючись перед Юрієм, втім, що був закликав його на київський стіл. А натомість сам сів у Києві, ізяслав Давидович казав Хіба я сам сів у Києві. Посадили мене кияни. 23. Нарешті й родові рахунки нарушувалися і силоміць, оружною війною, самими князями, хоч то треба сказати, що переважна більшість тих війн і котор, власне, була насел конфеліктів ріжних родових рахунків та всяких історичних прав. Так, боротьба мономаховичів і ольговичів, що наповнює собою історію сих часів, була населеїдком бажання Мономаховичів виключити Ольговичів від київського стола і задержати його виключно в своїм володінню, як отчину мономаха по його виборі, 1113Р. Тим часом як ольговичі не признають такого отчинного характеру за київським столом. Менша довга. Але ще тяжша боротьба Еместе з суздальськими стриями виходила з бажання МСТ і Славових потомків виключити сих стриїв від Київської волостина селідком мономахового тестаменту, тим часом як суздальська ЛІНЄНЄК не хоче виріктися своїх прав родового старшинства, і теї. Ограничуваний і порушуваний усіма оцими чинниками і моментами, родовий принцип. Очевидно, тільки по міг нормувати поділ столів, і тому то реальне старшинство не за вес їди стояло в згоді з деясним родовим старшинством. Але я ще раз мушу піднести, що при весь їм тім родовий принцип признавався князями, навіть тоді, як вони розминалися з ним, пор НПР. Вище подані слова ізяслава Ема Стейсловича про Юрія, і в значній мірі він усе таки кермував розкладом столів, переважно перед усяким іншим принципом. З цього погляду, як родовий принцип комбінувався з іншими чинниками в відносинах князів між собою, ми в українсько-руських землях бачимо кілька відмінних типів. Найбільше чистий тип родових відносин держався, як то вже підносили Смо в Чернигівщині. Хоч тут була виключена молодша Ельїн'є Святославичів, а були проби зробити теж із старшою Ел'їн'єю. та й поодиноких конфелєктів не бракувало 24, але в усякім разі в дванадцяте виробилася тут система істичного восхождення, що й переводилася досить ще докладно. Брати в міру свого старшинства переходили з стола на стіл, а за ними, в тім же порядку, переходили на другорядних столах їх сини. В Київщині громада стояла за спадщиною в простій Ельїнії, але князі з родини Еме Мономаховича в своїй Ел'їнії трималися до певної міри родового порядку, хоч і виключали спочатку на підставі Мономахового тестаменту суздальських стриїв. І так по Езяславу наступає його брат Ростислав, третій. Володимир дістав теж стіл, хоч і не зараз. В другім йшли по йшли поема Стеїславу, з перервою, Ярослав. Потім Ростиславичі, Роман і Рюрик. Отже, було і тут ствичної восхождення, хоч і з великими замішаннями і збоченнями. На Волини й у Галичині, скільки можемо зміркувати, переважала спадщина в простій Ельїнії, хоч всередині деяких родин можемо все напевно сказати про родину Ярослава Луцького, бачимо переходи братів стола на стіл. Переяславщина служила експозиторою чужоземських династій, і тут ен'єкого порядку не можна шукати. Щодо Туровопинської землі, то тут при кінці 12 В ми бачимо родовий порядок, але сам коротким моментом наші відомості й кінчаться. Старшинство УВС ВСІ Руській землі в 11-12 ВВ. давав київський стіл, незалежно від того, чи київський князь був деїсно старшим в роді ен'ї. Тільки в 70-х РР12 В. кілька років Андрій. А в 80-х і аж до смерти своєї Всеволод вважалися старішинами, хоч сиділи не в Києві, а в Суздальщині. З смертю Всеволода і аж до 12.30 хрр, коли на Україні першу роль здобув Данило, Київ, хоч і ослаблений, бодай для українського поної був знову найстаршим столом. Розуміється, надати сьому старішинству більш або менше реальне значення, це залежало від особистих здібностей і сил князя, чи мав він загальне признання, чи міг чимсь заімпонувати іншим князям. В таким лише разі міг він користати з тих преробатив, які йому надавало становище старійшини. Такий старійшина мав уважатися в оце МСТО, вес її князями, і на сій підставі він мав право жадати від них не тільки поважання, але й послушності. Розуміється, степень цього поважання і послушності залежали від того, якими реалізнішими аргументами міг сей старішина підперти своє моральне право. Притім, як вище було зазначено, відносини менших князів до старішини мали опиратися на моральних почуттях, любови, не на якимсь служебнім обов'язку, без ображення братських відносин. В своїй науці ідеї Ярослав, поручаючи синам слухатися старшого брата як батька. Заразом поручає їм ВСІМ їм значить і старшому в відносинах до менших, послушати брату брата, себто бути взагалі вирозумілими і згідними в своїх відносинах. Але коли в руках якогось мало здібного і мало авторитетного князя все моральне право на поважання і послушність сходило Ен'ї на що, то в руках сильного й авторитетного князя воно переходило на зовеес їм реальну власть, супроти котрої становище молодших князів дуже наближалося до становища підручних. Мономах НПР Обов'язує молодших князів вовсем послушати його, приходити когдатя позову, і за занедбання або спротивлення він карає непослушних відбираючи волости. Подібні жадання ставляв, і ту ж екзекутиву переводив над непослушними князями і його син Еме при тім сі жадання вони ставляли не тільки до членів Ярославового рода, але й до полоцьких князів, що становили цілком відокремлену династію і в усякі братські справи і акції Ярославичів не входили. Нове потвердження того, що старішинство тих київських князів опиралося не на родових правах, тим більше що і в родині Ярослава вони з ОВС їм не були старішими, а на політичні традиції найстаршого стола Києва. Старішин їй належало першинство в ініціативі до спільної акції князів. Звичайним предметом її бувала спільна війна або оборона від половців, як найбільш реальна потреба ВС їх українських земель. Він покликував тоді інших князів участи, і ті мусіли хіба вказати якісь важні причини, чому не могли взяти участи в поход'ї, проста відмова була би незвичайною. Як імперативним вважався такий заклик від загальнопризнаного старішини, можемо зрозуміти з цього коротенького оповідання Елитописи під 1168 Р. Посла Ростиславка браті своєї і касном своїм веля МВС СВ Купитися у себе СВКими полк своїми для оборони торговельних ватах від половців, і прийде МСТ. Славий з Володимиря, Ярослав брат його із Лучська, Ярополк із Бузьзька. Володимир Андрійович, Володимир Емцтиславич. ГЛБ Юргевич, Рюрик, Давт, Мцстислав, ГЛБ Городенця Скай, Іван Ярославич есен і Галич Скаяпомоч 25. В поході МСТ Стеї на половців в 1167 Р. під 1170 Р. Велитописи, бере участь і ярополкяславич, хоч він дуже хорував в дорозі, але не хотів відстати від своєї братеї, і таки вмер в поході 26. Старішина мав орікати про провини князїв її скарати. Так Мономах покарав гліба минського за непослушність, відібравши волость, таке мистеїслав арештував полоцьких князів, що не йшли йому в поміч на половців. Що це не була проста самоволя сильного. А була втім, де певна признана норма, показує пізніший епізод, коли Давид Ростиславич не поспів на час брату Рюрику в поміч на половців. Святослав Чернегівський виступив з обвинуваченнями на Давида, жадаючи відібрання від нього волости, і притім покликувався на якусь норму. В порядок, властиво, умова. У нас такий. Коли завинить князь, то волостию, має бути караний, а чоловік боярин головою. Ну а Давид виноват 27. Святослав тут виступив правдоподібно в ролі і старішини, бо на неї претендував і деїсно був старішим між Ярословичами 28, але нам інтересна тут норма, на яку він покликується, хоч би то була якась і новіша умова, вона, очевидно, опиралася на якимсь давнішим звичаю. На її підставі можна було судити князя і відібрати у нього волость за провину, або Ярина, очевидно, хоч би і в чужі волости, карати смертю за переступ. Урікати в того рода справах, очевидно, перше право мало належати старішому князю. Маючи в своїй столиці і митрополита, київський старішина міг впливати на церковні справи не тільки своїх волостей, а й чужих НПР. Вставленню епископів, про що будемо ще говорити? Чи мав він які спеціальні матеріальні користи з свого становища, не знати? Насе маємо тільки один натяк в згаданнім вищі епізодії, коли треба було винагородити Ізяслава за утрату Переяславського стола. Київський ярополк післав його до Новгорода і там дали йому дещо з печерської данини і от Смолинська дар 29. Неконівська компіляція се коментує так, да дадять дань на Кевпостарин 30. Але й не приймаючи сеї, не дуже певної парафрази, очевидне тут право київського князя визначати контрибуції іншим князям, хоч би в виємкавових обставинах і при особливих впливах на певних князів. Спеціального титула сей старішина не мав. Титул Великого князя прибрав тихенічне значення лише в суздальській землі. На Україні же цей титул аж до кінця державного життя уживається тільки зрідка, як почесна назва, в третій особі спочатку тільки про померших князів від другої пол дванадцяте В. І про живих, але вона майже е ніколи не стрічається в словах, звернених до самого князя в другій особі 31. Подібно уживався зрідка, як почесна назва, титул цар, стягнена форма від цесар, імператор. 32. В Галицько-волинській елітописи обидва титули прикладаються і до місцевих галицько-волинських князів, але теж в значенню лише почесних назв неурядових титулів. Ті самі відносини, які існували між старійшиною всеї Руської землі, київським князем і князями інших земель, повторялися в відносинах князів кожної осібної землі або династії, де існували родові порядки. Князь, що сидів на Большом княженії, 33, Займав супроти менших князів своєї землі подібне становище старішини, як київський князь у відносинах до нього самого. Він міг ставляти подібні претензії впливу і власти супроти молодших князів своєї землі, розуміється, в тих же обставинах і з тими же умовами, що й київський, себто коли мав авторитет і сили, аби зайняти дійсно впливове становище супроти них. У великоруських землях. Деся еволюція земель мала час піти далі Енєш на Україні, цей процес дав знати себе на зверх тим, що тут князі поодиноких більших князівств приймають титул Великого князя, так що в 14 веве поруч старішого великого князя Володимирського, бачимо Великого князя Тверського, Рязанського. На Україні подібні відносини старшинства і залежності молодших князів від старших могли існувати в землі чернігівській та ще в Туровопинській, але матеріали про князівські відносини сих земель такі убогі, що ми не можемо ілюструвати сього апріорного виводу фактами, окрім звісного чернігівського слова о князях. Що оповідаючи про чернігівського князя Давида Святославича, князя більшого княженея, каже, що браття його, септо інші князі Чернігівщини, слушахух його як отця і покоря худ. Сієму еко господину тридцять чотири. В браку авторитету старішини, або в справах занадто важних і загальних, аби їх можна було рішити простим розпорядженням старішини, помагано княжими заїздами і умовами. Особливо на переломі 11 і 12 В, на протягу яких п'ятнадцяти ЕЛЄТ княжі з'їзди мали особливо важне значення, збираючи головніших тодішніх володарів в системі земель давньої руської держави і порядкуючи спільною радою їх не раз дуже важні справи княжих відносин, поділу земель і спільної боротьби з половцями 35. Вони, одначе, не виробилися в якусь постійну інституцію з виробленими формами і компетенціями. Князі далеко неправильно брали в них участь і не все піддавалися їх рішенням, а й самі учасники заїздів не все були солідарні в їх екзекутиві. Клясичний приклад, ухвала з'їзду в витичах на відібрання волости у Василька, котрої Василько не послухав, а Мономах. Хоч брав участь в рішенню, не згодив вийти в похід на Василька, і рішення лишилося несповненим. Потім всі з'їзди тратять своє значення, вплинула на се перерва за часів великих впливів старішини, Мономаха і Еместеїслава, потім розмноження рода і роздроблення земель. Ми вправді і зустрічаємо часом грандіозні з'їзди князів, де, безперечно, порядкувалися і ріжні справи, але вони все таки не мали такого універсального значення. Поруч них бачимо з'їзди при зіл'їні ближчих свояків. Або князів з певної землі, що порядкували справи своєї родини чи землі. Так НПР. Святослав скликає братию свою чернигівських князів, і поча з ними думати, плянуючи боротьбу з рязанськими князями в інтересах чернігівських волостей, так Рюрик з Давидом, як старші в руській землі, заїздяться порядкувати справи родинні і державні у руської землі і у браті своїй. Володимир Племени, 36. Одначе такі ж справи полагоджуються через дипломатичні зносини, і самі з'їзди, так само як нинішні дипломатичні контраси, тільки заступали особистими переговорами переговори через відпоручників. Супроти сказаного вище система земель давної Руської держави від половини 11 ви як група автономних, незалежних земель-князівств, Зв'язаних одностою династії, до певної міри також і одностею дружини і традицією давнішої приналежності до одної руської держави, що полишила незатерті сел їди в правнім устрою і культурі земель, під сен Єоратом, більше або менше реальним, київського князя, котрого сен єорат в теорії мав відповідати родовому старійшинству династії. З розростом династії і роздробленням земель, в 12 В. ця група князівств земель перетворяється в систему груп незалежних князівств, з яких складається кожна земля, під сен-йоратом свого старішини, що знов признає над собою старішинство київського князя. Ця автономність князівств при свідомості певного спільного зв'язку дає певну аналогу з федерацією, і се давало повідговорити про федеративний устрій або, бодай, федеративний принцип в системі замальдавньої руської держави 37. В більше моральний характер зв'язків цієї системи. Брак органів федеративного устрою і якоїсь участі членів цієї системи в спільній управі не дозволяють говорити про федеративний устрій, а тільки певні елементи, з котрих міг би виробитися федеративний устрій, одначе не виробився. Як і взагалі, і вся полієтична система давньої руси не виробила певних скристалізованих форм, не вийшовши з стану формування і боротьби ріжнородних чинників полієтичних відносин. Примітки 1. В ТІГЛ 4. В першім вид ГЛ. Три. Два. Т. І С. 377 Ідалії. Три. Борис Кольоманович НПР. Не може йти в рахунок, бо шукав спадщини по батьку. Внук Юрія. Юрий Андрійович подався в Грузію, оженившися спадкоємницею грузинської держави Ростислав, син Михайла Всеволодовича належить до часів упадку. Чотири Іпат СІ 390. 5. Речником сього погляду виступає велитопис Лешко, князь краківський. Але він тут, правдоподібно, стає речником поглядів руських кругів. 6. Іпаці 489. 7. Все володає і Емел вправду брата старшого, за нежими брать і зят старі мене як отець. 8. Іпаці 230, 320, 332. 9. іпад Сия 257. 10. Іпат. Сик 368. 11. Іпат. Сия 387. 388. 12. Іпат. Сия 461. 13. Л. Літературу сей теорії див виприм. 47. Також вприм. 22 сього тому. 14. Т. Два, 292, 15, див Прим. 22. 16, іпад Си 446, 17, іпад Си 371 18. що мономах покликується разом на свою любов і добрати її і до руської землі. Ми вже бачили, додам кілька інших прикладів. Уряджуючи братський з'їзд 1096 Р. Князі аргументують це потребою соблюсти русскую землю, іп. Сиг-167, запрошуючи братою до похода на свято полка, мономах страхав їх тим, що начнет брак брата закалати і погибнеть земля руськая, іп. Сиг-171, заохочуючи свято полка до походу на половців, він каже йому Сто ти, брате, велико добро створити руської земли, іп. 183. Еместеїслав, збираючи князів у похід на половців, каже Братє, пожальтеся о руської земли і о своєй отчин ідин і пат. 368. Септо відкликується до династичних інтересів цейлого княжого роду. 19. 19.ЦЕ НПР Як представляється суд над Давидом, ти єси прислал канам река, кажуть Давиду, хощю, братіє. Прийти кавам і пожалувати своє обид, да се єси пришел і ездейши ес своєю братією на єдино ковер і чому не жалуєши, до кого ти обида. Іпад. Си 180 порівняти розмови випад. Си 183 ряд 10, 11, 16 або і по братія вся іпад. Си 184 теж Си 191, 361 Послака браті своєї 366 е братію свою. 20. Див пояснення сього епізоду в Т-20131. 2. 21. АМ. Любоїную волость в тоє емастеодаси, любо кунами даси за неє, воч то будеть била, і пад. С. 460 27. Рядьне ж так єсть. Ожеся, князь і то ве волость, а муж у голову, а давид виноват. І пат. Си 409. 28. Це була аналогічна претензія з претензіями суздальських князів уважатися старішими, хоч би й не сиділи у Києві, тільки коли Андрію, а потім Все володу удалося осягнути признання сього права за ними завдяки їх силам. З таких же претензій Святослава Н. Нічого не вийшло, бо не мав сили їх підперти. 29. Лавер Р. 287 30, і Сі 158 31, титул Великого князя про київських князів Дивипад, Си-90, СВ Володимир, 110, Ярослав, 208, Мономах, 217, МСТ Іслав. 323, Ізяслав, 352, Ростислав, 426, Рюрик, 427, Святослав Всеволодич. Подекуди цього титула нема випадським кодексії. А тільки в пізніших Хлєбніковським і Погодінським 109, 113, 151, очевидно, пізніше дописаний і заголовок на СИ 268, де названо Великим князем Юрія, Шахматов вважає його суздальським додатком. Про галицько Волинських князів дивий пат. Си 479, Роман, 574, Василько, 604, Володимир. ТИТУЛ Сей в другій особі уживає, здається, мин'ї, тільки слово о полку і про про Волода, Г.Л. Ікс. 32. Див і пад. Си 249, 266, 303, 323, 479, 604. Один раз, в похвальнім слові Рюрику, і пад. С. 476. Ужито грецьке тюр Додам, що сей титул служив призвищем одного рязанського князя. 33. Вираз слова на перемощей Бориса і гліба про Давида чернегівського княжа шевчернегове в большем княжені. Понеже бо, Б. Старий браті своєї. ПАМ. Доктор. ДОКР Екси 8 С. 16. 34. Ібит. СІ 16 І 25. 35. З'їзди. В Любчу – 1097 Р. в Городку – 1098, витичах 1100, на золочі 1101, на Долобську – 1103 і знову 1111 Р. 36. Іпат. Си 456 і 459. 37. Див. Прим. 22. Поліетична організація землеї. Її ідеальна схема. Земська самоуправа віча на українсь. Функції віча вибір і усування князя в Києві. Ряд, неправильність цієї вічевої функції і причини того факти з інших земель відносини князїв до цієї функції віча. Участь віча в інших політичних справах на запитання князя із власної ініціативи. Город і пригороди. Становище князїв супроти віча. Склад віча. Форми скликання і нарад віча, місця нарад і ставлення рішень. Ми знаємо, що творчим елементом цієї державної системи були, по всякій правдоподібності, богаті патриціанські верстви її старого огнища, Київщини. І пізніше державна організація і тут, і в по весь їх землях, опиралася на ті ж вищі, богаті верстви властителів і капіталїстів, служачи їх інтересам і в них знаходячи свою опору. Розуміється, першим інтересом були веній інтереси самої власти, тих сфер і чинників, що безпосередньо в своїх руках власть і для власної користи мусіли піддержувати державну організацію, з котрої тягнули доходи, з котрої жили князя і дружини. Але, безперечно, їм і тогочасній суспільності не були чужі гадки про певне оправдання сей власти мотивами ідеальної чи суспільної натури. Вам Бог казав правду, де і я, ти на сім світі. Правдою суд судити, казав Печерський ігумен Київському князю один, і, безперечно, що це було загальне переконання, удержання справедливості в загалії і спеціально через суд, оправлювання людей, як казали, то перша задача власти і рація її існування. Друга, це оборона землі, соблюдення від напасників, та перша причина, що мусіла взагалі вплинути на утворення сильної і сконцентрованої власти. Сі справи громада. Чи її властиві проводарі і речники, знов ті елєпші, маючи верстви, що не тільки як проводирі і репрезентанти громади, що держать землю, кажучи старим виразом, бають про охорону спокою, а й ближче заінтересовані в НІ з огляду на свої маєткові інтереси, повіряють князеви, дозволяючи йому на сі цеїли, чи з огляду на осягнення сих цеїлей збирати ріжні доходи з землі, організувати і правити нею? Собі ж полишають вони тільки загальний нагляд. Контролю діяльності сього функціонера землі, бо, не вважаючи на свій високий авторитет і становище, князь Енєка не може вважатися паном чи власником землі, як пробували його представити часом, а властиво, кажучи словами Фридриха Вел, являється первим слугою земючі громади. Так в формі ідеалізованій, себто більш усвідомленій, виглядає схема поліетичного устрою волости, кожної з тих держав, з яких складалася поліетична система земель давньої руської держави. В менше лишень свідомих, не так логічно і концеквентно продуманих формах, вона мусіла представлятися і самій тодішній суспільності, тодішнім людям, коли вони застановлялися над відносинами і пробували мотивувати свої вчинки і становище супроти них. Відповідно до того, організація мої князівства полягала на двох самостійних чинниках, в певній мірі на діархії. Перший чинник громада з суверенними правами, чинник найви США і але без постійної діяльності, з характером проявів надзвичайним її орган Віче. Другий князь з його дружиною і агентами, що, хоч принципіально стояв під контролем громади і Віча, одначе в своїх руках мав усю звичайну, щоденну політичну і адміністраційну власть і на практиці і дуже часто був повновласним господарем в своїй волости. З історичного становища цих двох чинників Вічі було елементом і давнім, і новим, властиво давнішим. Але з деяких поглядів можна сказати і новішим від князівськодружинного. Поліетична самоуправа була, безперечно, річ дуже давня, про племінну самоуправу говорить іще про копії 2, але з другого боку сформовані земелі волости, як замкненого політичного організму, і перетворення гегемонії города в формальну власть, з залежністю від нього пригородів, з рішучим голосом города в справах всієї землі, обов'язковим для пригородів. ВСІСІ моменти, на котрих полягала пізніша деяльність Віча, сформувалися по всякій правдоподібності вже під впливом князівсько-дружинного устрою 3 Притім, в період примучування земель київськими князями політична самоуправа була пригнетена, атрофірована, і вона починає прокидатися на ново тільки з упадком київської централізації. У нас на Україні першим проявом такої пробудженої дієльності громади була доперва Київська революція 1068 Р. ер. Але це пробудження сталося по ріжних землях далеко не в однакових розмірах. Коли НПР В північнім Новгороді громада з часом, в першій пол 12 В. ОВС їм зводить на другий плян князівську власть сильним розвоєм своїх політичних функцій, в інших землях вона і по відокремленню землі показує своє життя дуже слабко і рідко. Все залежало від того, чи обставини складалися так, що покликували вічі до участи в політичному життю землі рідше чи частіше, і чи громада мала відповідну енергію і сили, щоб відповідно реагувати на такі поклики. Але в усякім разі поліетична диєльність громади в цих часах 11-13 в. уважалася загальним принципом земського життя. Все виразно висловила суздальська елітопись з нагоди боротьби города з пригородами в ростовсько суздальській землі, Новгородці бо і смольняне, і кияне, і полочане, і ВСІ і волости землі, споконвіку збираються на віча для наради і що постановлять старші, старше місто, город, то приймають і пригороди чотири. На Україні Енді віче не де йшло такого значення, як у новгород'ї. Найбільший розвій його бачимо в Київщині. Але й тут воно зіставалося в ролі надзвичайного органу, тим час як князь зістається властивим господарем в управі землі, в інших українсько-руських землях диєльність віча ще слабша. Ми тепер приглянемося київського віча. Як максимальним проявам громадського елементу в політиці і на Україні, а поруч з київськими фактами будемо наводити аналогічні явища з життя інших земель. Образ діяльності Київського Віча дасть нам зрозуміти, як виглядала вона в зменшених і ослаблених формах по інших українсько-руських землях, про котрі ми маємо так мало відомостей п'ять. На першім місці і серед ріжних проявів політичної деяльності громади треба поставити вибори або запросини князя, його потвердження або знову сунення. Сюди належить Революція 1068-р, коли кияни скинули каян ізяслава і вибрали Всеслава-6. Революція 1113 р коли вони вибрали Мономаха. Виступ Київської громади 1132 Р. коли вона закликала на князівство Ярополка 7 та 1146 Р. коли потвердила на князівстві пропонованого її від Всеволода Ігоря, але потім закликала замість нього Ізяслава. Одного 115 Р. Кияни, по всякій правдоподібності, закликали Ізяслава вдруге. А коли тим часом засів був у Києві В'ячеслав. Вони виріклися його і признали князем Ізяслава, а ми його не хочемо, ти наш князь. Коли Ізяслав мусів забратися з Києва, кияни уведоша князя дюрг'яве Київ, але потім знову втретє, закликали Ізяслава. По смерти Ізяслава кияни потвердили на князівстві Ростислава, коли він утіка, побитий Ізяславом Давидовичем. І сей останній зголосив до киян свою кандидатуру на київський стіл. Вони закликали його до Києва про друге князівство Ізяслава Давидовича 1157. Новгородська Елїтопис теж пише посадиша Ізяслава Давидовця каяни на стол 8. По смерти Ростислава кияни і чорні клобуки закликали на стіл Емастеї Ізяславича. Нарешті, і під час походу романа на Київ на Рюрика кияни прийняли Романа князем, скільки є руських городів. Люди з них їхали до романа, і кияни відчинили йому ворота на подолої дев'ять. Закликаючи князя або приймаючи, акцептуючи кандидатуру якогось князя на стіл, київська громада часом укладала з ним при тім умову ряд. Зміст такого ряду поданий велитописи два рази. Один ряд одного 1146 року з ігорем. Коли кияни жадали, аби він особисто судив усякі справи і, діставши втім, запевнення, наново присягнули йому, отже, признавали його князем з тою умовою. Другий ряд 1154 Р. Коли кияни поставили умовою Ростиславу, приймаючи його князем, щоб він заховував ті же відносини до Вячеслава, які уставилися за його попередника ізяслава, і з тою умовою обіцяли київський стіл Ростиславу до віку його десять. Окрім того, маємо ще дві звістки про ряд громади з князем, обидва про Ема Стеїслава і Зяславича, один з 1167, другий з 1170 року, але без усякого пояснення їх змісту. Нарешті й сюди же правдоподібно, належить звістка, що по смерті В'ячеслава, 1154, бояри боєри радили Ростиславу вернутися в Київ і утвердитися ес людьми 11. Як бачимо з поданого тут повного реєстру дотичних фактів, функція громади вибирати собі князя або бодай акцептувати певним активним проявом певну кандидатуру та укладати з новим князем умову виконувалася київською громадою тільки зрідка. За часи від Ярослава до Монкольського находу ми маємо коло 50 перемін князів на київськім столі, а від 1068 до 1200 чи 1201 року, септо від першого до останнього звісного нам прояву політичної діяльності громади близько 40 з того по нашим звісткам, громада взяла в перемін її князя якусь участь більше менше 14 разів. Притім, кандидата закликано на київський стіл з ініціативи самої громади, властиво, три, а щонайбільше п'ять разів дванадцять, з яких десять або одинадцять разів вічі підтвердило або заакцептувало якимось активнішим способом кандидата, що здобував стіл на основі спадщини, тестаменту або умови князів, або піддержало одного кандидата в боротьбі його з другим, лише чотири рази уложило воно умову з кандидатом. Таке говорять наші джерела. І прийнявши навіть, що вони дещо могли промовчати, проминути якісь менша визначні акти вічевої у части 13, ми в усякім разі мусимо прийняти як факт, що в більшості перемін князів громада не брала якоїсь активнішої участи, особливо коли виключити звідси такі акти чисто церемоніального характеру. Як те, що кияни післали послів до Ярополка, давно признаного вже наступником МСТ Іславу, вийшли на зустріч Юрію, коли він підійшов уже під Київ, або посадили на столї. Ізяслава Давидовича, в 1158 Р. Її сумови з князями, судячі з поданого велитописи місту рядів 1146 і 1154-р, не йшли далі найзагаляніших питань, дали найзагаленіших питань, зрештою, не ограничуючи княжих прав у політичній і адміністраційній управі, так що і в порівнянні не можуть іти з пізнішими 13 В. новгородськими рядами, що містять в собі справдішні і конституційні хартії. Це не тяжко зрозуміти. Аби громада взяла якусь активнішу участь в обсаді стола, треба було з одного боку, щоб вона мала до того відповідну причину, септо, аби мала милого її кандидата, який вимагав би її помочі проти якогось непопулярного кандидата, з другого боку, аби чула в собі відповідні сили для такої акції. Інакше вона зіставала в своїй пасивній ролі, яку взагалі займала супроти княжої управи, привчена до того періодом сформування руської держави. Звісну заяву киян Ольговичів не хочем те, як взадничі, не хочемо переходити спадком в родині Ольговичів 14, З ОВС їм не можна толкувати як доказ, що кияни були дражливі на пункті свого права вибирати кожний раз собі князя, як то роблять деякі доселгідники 15. В деясності вони не хотіли тільки дати закріпитися деїдичності Ольговичів, несимпатичної їм династії, супроти дуже популярної династії Еместейслава. Всі остатен її династії, як ми бачили, вони підтримували деїдичні права князів на стіл, і для оборони їх претензій київська громада активно виступала всередині ве, але не встигши свого осягнути, забезпечити деїдичні права сеї династії на київський стіл. Вона вернулася знову до своєї пасивності. В інших землях громада бере ще рідше участь в обсаді стола і перемінні князів, і цього не можна витолкувати самою тільки бідністю наших звісток. Ми знаємо, що земли в Загалії і Київська між ними змагали до того, аби зробити з своєї землі замкнене поліетичне тейло з осібною династією і тим забезпечитися від поліетичних пертурбацій. В наших звістках землі або виступають в обороні таких своїх династей проти заходів їх ворогів, в ролі більш пасивній, що вимагала, одначе від громади часом великих жертв, а значить, і рішучої свідомості справи, так було в Чернігівщині і на Волини при кінці 11 В в Туровопинській землі в п'яте РР 12 В. або вони запрошують до себе князів з вибраної династії, як все ми бачимо в Київщині, як було також і в Переславщині, де громада закликала кілька разів гліба Юрийовича, а потім перейшла на сторону самого Юрія в його битві з Ізяславом. Так само і куряни своїм князем признали гліба Юрийовича, чи властиво Юрія, і взяли від нього собі посадника, відкинувшися від Ізяслава XVI. Пізніше, в 13 В. Переаславці висилають до тієї ж суздальської династії послів, просячи князя, і Всеволод Суздальський дає їм князем свого сина Ярослава XVII. Коли династія була знайдена, її становище зміцнене, і стіл переходив у межах сей династії спокійно на основі родових рахунків або княжих умов, громада зіставалася пасивним і спокійним свідком, бо Зовес їм не обставала за своїм правом вибору і не змагала проявляти його кожного разу. Тільки як вив'язувалася боротьба між ріжними ел'їн'єми або особами сей династії, для громади неіндіференними, вона виходила своєї пасивної ролі. Так галичани закликали до себе репрезентанта Ельні й Ростислава Івана Берладника супроти свого несимпатичного князя Володимирка і пізніше посилали до Івана запросини в Київ 18 Так стародуці під час боротьби Святослава Всеволодича і Олега Святославича перейшли на сторону Олега 19 як я сказав, хоч князі часом за такі виступи, коли вони спротивлялися їх інтересам і мали охоту карати громадян як бунтівників, так зробив ізяслав з киянами 1069 Р. Володимир Ко з галичанами 1144 але право громади вибирати князя признавалося і в їх кругах. Лояльний мономах, хоч і по довгих церемоніях, Таки прийняв вибір від Київської громади, в противність недавнім Любецьким постановам, а Ізяслав Давидович, як ми бачили, покликувався перед Юрієм на свій вибір. Таким же проавом признання прав участи громади в обсаді стола треба уважати рекомендацію Всеволодом свого брата Ігоря киянам Я дуже хорий, а от вам, брат мій Ігор, візьміть його. 20». ця рекомендація, очевидно, признає за громадою право акцептувати або не акцептувати князя. Додам. Що подібні рекомендації у князів, що жили в добрих відносинах з громадою, мусіли повторятися й частіше. Далі, громада на запитання князя висловляла свій погляд в ріжних важніших політичних справах. Запитуючи громаду, князь бажав знати, чи може він числити всім разі на моральну, а з тим, і матеріальну поміч громади. Особливо це практикувалося, коли князь, розпочинаючи війну, хотів довідатися. Чи може числити на участь в НІ громади в формі загального походу? Наведемо такі факти з історії Київщини. Свято Полк, настрашений Давидом Ігоровичем, що радив йому арештувати Василька, скликав віче, бояре й каяне і оповів, що йому казав Давид, очевидно, бажаючи знати гадку громади, властиво, скільки може він на неї числити. Вічі ухилилося від виразної гадки, хоч і признало за свято полком право боронитися від василька. Що, ж, мусиша, княже, стерегти своєї голови, коли Давид каже правду, треба Василька покарати. Коли же Давид сказав неправду, він відповідає перед Богом. Одного 1147 сорок сімох ер. Ізяслав, вибираючися походом на Юрія, скликав вічі, оповівши свій плян, завізвав киян, аби й собі взяли участь в походї, а ви доспвайте. Але кияни заявили, що на Ольговичів підуть радо. А на Юрія, Енї і Із Ізяслав, діставшись у відмову, кликнув тільки охочих, а тот добр, хто по МН пойдет 21. Коли, одна плян змінився, і насел їдком зради Ольговичів, Ізяслав постановив замість Юрія воювати з чернігівськими князями. Він пригадав киянам їх обіцянку, скликавши на нове віче й оповівши їм про зраду чернігівських князів, закликав їх до походу на Ольговичів. Енен же, браті кияне, чого єсте хотли, чим ми єсте обчали. Пойдите по Еменка Чернегову на Ольгович, доспвайте от мала і до велика. Хто єміть конь, хто лине ієміть коня, то в лоді, ти, бо суть, не мене одного хотли убити. Но і вас і скоро нити, 22. Кияни заявили згоду йти на Ольговичів, обіцяли йти в ЕСІ із деятьми. Одного тисячу сорок ер, Ізяслав знову закликав Київську громаду доучасти в поход їна Юрия, що йшов на Київ. Кияни заявили знову, що не підуть, і радили Ізяславу миритися з Юрієм. Але Ізяслав, запевнивши, що до війни не прийде, а йому потрібні сили, щоб лише заімпонувати ворогови, прихилив їх нарешті доучасти двадцять три. Коли, неважаючи на все, з його боку, то була нещира щира обіцянка. Прийшло до битви, ізяслава побито, він, вернувшися до Києва, знову скликав громаду і запитав, чи буде вона його боронити від Юрія, йот йотнею прийшов, а ви вам являє можете лися за нею бити? Кияни випросилися від участи всій війні, вказуючи на неможливість для них дальшої війни по статенній катастрофі, й умовили ізяслава на якийсь час уступитися з Києва, обіцюючи при найліпших обставинах знову стати посторонні його 24. Аналогічне явище оповідається в Курську, коли Святослав Ольгович із глибом Юрийовичем підступали під Курськ. Еместейслав Ізяславич, що був там тоді, повідомив про це громаду, очевидно, бажаючи знати, чи може числити на неї. Куряни, вислухавши, заявили, що могли би битися з Ольговичами, але не з Юрийовичем. Супроти такої заяви, Еместейслав мусів виступити заздалегідь з Курська 25 але громада із власної ініціативи, коли обставини складалися грізно, або коли у права звичайних органів князя його агентів рішучо її не задоволяла, скликала вічі і постановляла своє рішення та переводила його сама або поручала до сповнення князю. Такі факти можемо вказати в історії і Київщини і інших земель. 1068 р. коли половці побили вперше руських князів. Кияни, вернувшися з нещасливого походу, скликали віче й ухвалили йти новим походом на половців, а до князя післали, жадаючи, аби дав їм для того коней і зброї. Відмова князя привела до звісного повстання, що закінчилося вибором нового князя. Коли 1098-р, з поводу осел їплення Василька, мономах з чернігівськими князями зібралися походом на Святополка і збирались перейти Дніпро, а Святополк хотів теїкати з Києва. Кияни задержали його, а, розпочавши від себе переговори з князями, привели нарешті до порозуміння їх з святополком. Одного тисяч Р. Київська громада, роздражнена надужиттями княжих урядників, при переході київського стола від Всеволода до Ігоря Ольговича, зійшовшися на вічу, поставила Ігорю певні бажання до організації суду і тільки під тою умовою прийняла його князем 26. 1151 Р. Коли боротьба ізяслава з Юрієм дійшла своєї найвищої точки, кияни, підбодрені щасливою обороною Києва, здається, з власної ініціативи ухвалили взяти участь цілою громадою в поход'ї, загрозивши смертю тому, хто не пішов би в похід. Аналогічні факти маємо з історії інших земель. Коли одного тисячу дев'яносто вісьмох Р. Ростиславичі приступили під Володимир і післали до Володимирської громади жадання, аби видала бояр ініціаторів осел їплення Василька. Грозячи інакше війною, громада скликала вічі і зажадала від князя, щоб він видав тих бояр Ростиславичам, інакше грозилися, що відчинять ворота Ростиславичам, а сам промшляє особ. Давид хотів був якось викрутитися, але громада обставала при своєму, грозила, що підасть місто. І нарешті вимогла, що Давид видав сих бояр. Одна р. вісім ер, коли Ярополк з великими силами обложив чернігів, і князь всеволод налагодився теїкати в половці, чернигівська громада змусила його покоритися перед ярополком, досить недвозначно грозячи, що інакше не хоче його мати князем надал її, і всеволод супроти сього мусів просити згоди від М. Само собою вічі розпоряджало долею землі в часи, коли в землі не було князя. Так, одна тисяча шістдесят дев'ять Р, коли Ізяслав з польським військом ішов на Київ, київська громада веде зносини за неїпрянськими князями, а потім постановляє піддатися Ізяславу. Так же розпоряджає вона в момент і посмерти свято Святополка, потім Юрія. Що віче займалося справами не самого тільки міста, де збиралося. Не самого тільки города, але й пригородів цейлої землі, доказує епізод 1146 Р, коли кияни, скаржачися на княжих агентів, підносили не тільки се, що якийсь радше погубив своїми кривдами Київ, але згадували й іншого Тудора, що подібним способом знищив вижгород. Віче було речником цейлої землі, і інтереси цейлої землі повинно було мати на оці, хоч переважно розуміється. Водилося ближчими інтересами города. Як бачимо з наведених прикладів, Віче, коли обставини покликували його до того, могло постановити своє рішення в якій-небудь сфері політичного життя і управи і перевести або поручити до переведення князю, чи то в зверхеній політицеї, чи у внутрішній управі. Тільки сі її функції Віча були за ВСЄД надзвичайними, і не мало ніяких постійних, спеціальних функцій. Щонайбільше можна б думати з наведених прикладів, що князь не міг покликати громади до участи в поході без згоди віча, але й тут не підлягає сумніву, що князь міг, і не питаючися громади, закликати її до участи в поході, коли був певний, що вона не спротивиться тому, бо причина для походу дуже важна, НПР. При половецьких нападах або тому, що авторитет князя надто був значний. Запитання ізяслава поясняються тим, власне, що він був непевний, яке становище займе громада супроти задуманих ним походів. Повторяю громада не мала своїх спеціальних функцій, і її участь в політицеї і управі не мала нічого постійного, організованого, вона все зіставалася лише органом надзвичайним корективом звичайної князівськодружинної управи. Вмішавшися в яку-небудь галузь її, зробивши веній поправку, якої на її погляд конче вимагали обставини, громада потім звертала знову управу в руки її звичайних хазяїв чи властивого хазяїна князя, бо на нього одного складає громада всю власть і провід землі, на його рахунок і одвічальність. Українські громади не мають самоуправи і не змагаються до неї, змагання до ограничення князівської дружинної управи й боротьби з нею за права вони з ОВС їм не знають. Противно, їх ідеал уставити такий лад, де б князівсько дружинна права розвивалася якнайбільше правильно, не змушуючи громади до вмішування, до поправок. За поруку того вони бачать в особі князя, аби був добрий і дбалий для землі, і на все звернені головно жадання землі. Що суверенні права громади, розпоряджатися в землі без князя чи при князю та ставити йому певні жадання, признавалися в княжих кругах, втім, не може бути непевності. Все бачимо виразно з таких фактів. Як зносини Святослава і Всеволода, одного тисячу Р. з київською громадою, коли вона не хотіла приймати свого законного князя ізяслава, а вони обіцяли її посередництво та забезпечили її від репресій ізяслава, ще виразніше виходить це з фактів, де князі входили в зносини з громадою, поминаючи князя. Так, 1098 Р. Коли Київська громада входить в зносини з занеїпрянськими князями, що прийшли на свято Полка, князі ведуть зносини з громадою, поминаючи її князя свято Полка, вони, вислухавши киян як осотворити мир і блюсти земли руської ібрань і, і МТ з поганими, запевняють депутатів громади, що закінчать справу згодою, і після того тільки відновлюють зносини з святополком. Ще інтересніший факт маємо в зносинах ростиславичів з Володимирською громадою 1098 Р. Коли вони самі, з власної ініціативи з ОВС їм поминають князя Давида і звертаються просто до громади, бажаючи, аби вона зробила пресію на свого князя Давида. Оглянувши таким чином деяльність Віча, приглянемося його складу і формам дієльности. Насамперед, щодо складу віча. Елитописи Н. говорять про нього спеціально, та знатяків їх видко, що в брала участь вся свобідна людність землі, города і пригородів, але тільки самі господарі, голови родин. Насе вказує термін «люди» для учасників Віча, не неяліпші люди, а таки люди взагалі, люди людія кевсти, одна тисяча шістдесят, 1138, чернеговці, одна тисяча або гражани Володимирі 1099, кияне. Одна тисяча дев'яносто вісім, галичане, одна тисяч Розуміється, в дійсності задавали тон дуже часто ті еліпші люди, і же держать землю, як казали в В, але траплялися і такі віча, де брав гору демос і змушував замовкати тих звичайних проводирів віча. Що молодші члени родини не мали голосу при тім, насе вказують вирази, де вічевики приймають рішення за себе і за деїтей. Так говорять навічу кияни в 1147-р, на Ольговичів підем радо із деятьми, на Ольговичі Хотя і Есдетеми, і на новім вічу знову підем потоби СД теми. Так кажуть куряне, тоже се Сеолгович, радися затяб'єм Естьми 28. Такі вислови не могли б мати місце, якби і сі були тут же навічу правом голосу. Люди з пригородів могли брати участь і мали голос навічу. Але їх присутність не була конче потрібною для того, аби рішення Вічі було важним і для пригородів, це ми знаємо добре з новгородської практики, і нема ніяких перешкод прикласти сей до українських віч. Справа Вижгорода, піднесена на київським вічу 1146 Р, дуже правдоподібна, була насел того, що на вічу були і вижгородцеї. А що рішення Віча города було обов'язкове в усякім разі і для пригородів, це дає зрозуміти наведена вище Максима Суздальського елітописця, що говорить про обов'язковість таких рішень для пригородів, зовес їм не згадуючи про потребу для того участи пригородів, зрештою, в такім разі цейла та максима не мала б значення. На існування репрезентації від поручників пригородів чи частин міста не маємо ніяких натяків. І можемо прийняти з ОВС їм напевно, що її наші громади не знали, як не знали і більш розвинені північні. Форми скликання, місце або час вічових нарад не були з ОВС їм регламентовані, не тільки у нас, але й у Новгород'ї. При надзвичайнім характері вічових зібрань не може бути й мови про якусь їх періодичність або певні уставлені часи. Скликав віче, як ми вже бачили, або князь, або самі громадяни, востаннє разі – Розуміється, віче міг скликати кожний, хто потрапив, взяв інтересувати та зромадити людей. Кожне місце було добре для сього, рівно ж порядок вічевих нарад залежав від хвилевих обставин. Дорогос'єнний, бо зовес їм одинокий образок віча. Скликаного з ініціативи князя 29, дають нам оповідання про київське вічі 1147 Р, що закінчилося смертою каєн ігоря 30 і бажаючи притягнути до в війні з Ольговичами київську громаду, висилає двох з своєї дружини до Києва з порученнями в всій справі. С післанці, приїхавши до Києва, Мали удатися до полишеного для нагляду в Києві і зяславового брата Володимира, щоб він за порозумінням з митрополитом і тисяцьким скликав киян на віче на подвір'я СВ Софії. Володимир скликав киян, і вони зібралися великім чиселї і посідали 31, на площі коло СВ Софії. Працієдателем зборів був митрополит, як найповажніша особа в місті, хоч властивим господарем у Києві, в неприсутності князя, був тисяцький. Звернувшись до митрополита, Володимир представив послів ізяслава і попросив для них слова, і речі Володимирка митрополиту се прислав брат мой два мужа каянина, а отмолвлять брать своєї. Посли переказали привіт від Ізяслава Володимиру, митрополиту, тисяцькому й усій громаді целовал тя брат, а митрополитуся ся і Лазаря целовал і КаНВС 32. Присутні громадяне Каяне запитали, з чим прислав їх князь. Молви та СЧМ вас князь прислав. Посли переказали поручене Ізяславом про зраду Ольговичів, і що через неї Ізяслав розпочинає з ними війну, а до участи закликує і київську громаду. Кияни, вислухавши, заявили, що радо підуть в похід. Тоді один з присутних звернув увагу на небезпечність від того, що в самім Києві сидить один з Ольговичів, Ігор, і радив перше забити його, а тоді вже йти на Чернигів, Кінчити з іншими Ольговичами. Всі слова надзвичайно вплинули на зібрану громаду. Даремно Володимир, потім митрополит, тисяцький київський і другий тисяцький, Володимирів, правдоподібно, Волинський, умовляли людей, аби залишили сей замір, неприємний самому ізяславу. Кияни відповідали, що з Ольговичами не можна дійти до доброго кінця. Нарешті піднявся великий крик, кликнувши, і нарід кинувся звідча до монастиря С.В. Федора забивати ігоря. Таким чином, і на таких вічах, скликаних князем, де була певна президія, як бачимо, дискусію дуже легко опанувала зібрана маса, і коли вона приходила до афекту, всякий порядок пропадав і починався клик, серед котрого вже не мали Е нічого робити дальші аргументи. Подібний образок дає нам і революція 1068-р з громада, прийшовши перед княжий двір, попереду розмовляється з князем, що виглядає до них з вікна своїх сіней, але дискусія починає прибирати все більше горячий характер, людієвли, як казали бояре. Нарешті піднявся крик, кликнувша, і люди кинулися розбивати в'язницю всеслава. Але не за вес вічі виходило таке неспокійне і непорядне. Інакший образок дає вічі 1146 р Після Віча, скликаного ігорем на Ярославовім дворі, вічевики збираються самі з власної ініціативи на нове віче на подолії коло турової божницеї. Вони сидять верхи на конях, може, й на веес'ї, інші, може, й пішки. Понараді вони закликають до себе Ігоря, щоб вислухав їх бажання. Ігор виряжає до них брата Святослава, і кияни ставлять свої вимоги, жадаючи від князя присяги, що вони будуть сповнені. Святослав, злізши з коня, присягає, тоді злазять з коней кияни і присягають. Це і левіче отже, переходить, судячи по оповіданню елітописи, зовес їм спокійно, аж пізніше розпочинаються розрухи, викликані, мабуть, словами Святослава, що він видає тих тивунів, що завинили на волю громади. Збиралося віче, як сказано, на ріжних місцях. В наведених прикладах ми бачимо київське віче зібране на Ярославовім дворі коло СВ Софії, правдоподібно, тут збиралися головновіча з княжої ініціативи. З власної ініціативи збираються кияни на подолий коло турової божницеї або на торговищі 1068-р. Ізяслав Ярославич по своїм вигнанню навіть перевів був торговище на гору, вближче сусідство княжого двора. Очевидно, торговище було особливо наручним місцем для самовільних віч громади, скликаних без княжої ініціативи, і тому князь хотів його мати ближче під оком. Скликали на ріжним способом, дзвоном созвони Шевче, володимирські гражани. Це був звичайний спосіб в північних репубеліках, трубами скликав Ізяслав з ударяв у труб, Созваки Ян, може й тому, що все було зроблено перед походом, правдоподібно скликали і через Герольдів, як скликає той же ізяслав в Новгородії в 1148 р. Людей до себе на обід 33. Терміном було сотворити вче, «совтсотворити», совцовщати, думати. Констатування більшости, рахування голосів не знала, та й не могла знати тодішня вічева практика. Певне рішення вважалося прийнятим. Коли за ним зголошувалася така сильна більшість, що вона собі могла з ОВС їм ігнорувати меншість. Свої рішення тодіся більшість уважала можливим накидати меншостий силоміць, київське вічі 1151 Р, ухваливши взяти ВС їм народом участь в поході ізяслава, додає, а хто не піде, дай його, княже, нам ми його самі завімо 34. Відносини городів до пригородів у нас не дають нічого особливо інтересного, такого, що пригадувало б боротьбу города з пригородом в Новгородській або Ростово-Суздальській землі. Одинока земля, де можемо щось сказати про ці відносини, це Київщина, і те, що можна було сказати про них, сказано в главі про Київщину, відносини між городом і пригородом згідні, і тільки у вижгородцеїв можна запримітити деякі, і то не дуже виразні сел'їди емуляції з своєю митрополією». Примітки 1. Іпат Сик 369. 2. Див те Айси 386. 3. див там же си 325, Йор. 335, 8. 4. Лаве. Р. Сик 358. Новгородсибо і смолняне, і каяне. І, полочане, і вся власти, я кожна думу навча сходяться, начтоже СДУ мають, на то Ем же і пригород стануть. Цей звістки не можна інакше розуміти, як тільки провіча в справах політичних, бо якихось свічевих зборів в адміністраційних чи економічних справах у сей землі, споручення князя, як то хочуть деякі доселідники, самоквасов і за ним Лімберт, як нижче, ми ан'ї не знаємо, Анні навіть припустити їх не можемо. 5. Факти діяльності Київського Віча зібрані в розвідці Неченка в Чеви Київської області. 1881. І в моїй історії Київщини Си. 301 і далі, Факти діяльності Віча поріжних землях у Погодіна і ізелдовання 7 153 і далі, віча князь, 1867. В зміненій і скорочені формі в Т2 його юридических древностей Си. 3, і далі. Поліетичне значення Віча на Україні пробував заперечити самоквасов у своїй розвідці і замтки по історії Руського государственного устройства і управління ж П. 1869 11 і 12. Цей погляд повторив потім його ученик Ель Емберт в розвідці і предмет вдомства в Чеве княжеський період древньої Росії. Варшава. 1873. Але ся проба потягнути рішучу ріжницю між устроєм українсько-руських земель як чисто монархічним і вічевим устроєм північних репубел не прийнялася в науцеї. Огляди компетенцій віча ще у Буданова обзорсі 56 і ідалї, водіячан участі народа в верховної власти славянських государств, варш 1882. 6. для фактів, ширше описаних в попередньо розділах сеї праці, Т2 ГЛ. 2 і 3, я не вказую тут джерел. 7. лавеер. Си 286. 8. Нох. Си 142. 9, лавеер. Си 397. 10, Анал із урядів 1146 і 1154 Р. Див Т. 2 си 147, 8 і 176. 11, іпат. Сир 326, 365, 375, 12, 1068, 1113, 1146 і 1150. вагання в численню залежить від того, чи рахувати сюди і другий, і третій похід, ізяслава на Київ, коли він діставав заклики від киян. 13, як то ми бачимо в двох разах, що київська елїтопис не згадує про участь громади, а згадують інші суздальська та новгородська, про Ярополка і друге князювання Ізяслава Давидовича. 14. Іпат. Си 230. 15. Соловйов один Сі 494, Сергевич Юридичськія древності 2С 76. 16. Іпат. С. 251. 17.

28. Іпат. Сі-242, 246, 250. 29. Навіть в богачих новгородських джерелах, через їх ляконизм, ми не маємо подібних подробиць. 30. Оповідають про нього київська ел'ітопись, Сі 244 і далї, і Суздальська Сі 300, вдечим незалежно, доповняючи одна одну. Новіший коментар, вдечим довільний. Деза польського, книга для чтенія дорус Іст і 31, так у Суст, СДО шоу Святої Суефи, в Київ, вставшим же їм вевчі. два вислови можна б скомбінувати так, зійшлися і посідали, чекаючи віча, а коли воно почалося, повставали. Але слова Київ Елітописи можуть мати і загалянніше значення, коли вони зібралися на віче. Слова ж суздальської мусять мати реальне значення. Н. Нічого нема неможливого, що люди під С. В. Софією сиділи під час Віча, на сходах під церквою, і те припускають спеціально зроблені сидження для віча, все можливе, як їпотава. 32. Інтересна етикета в порядку сих привітів і в їх стилізації, князь витає киян по товариськи зарівно своїм братом. 33. Іпат. Сі 259.